Григорій Квітка Основ'яненко. Конотопська відьма. Посвящается Михайлу Якимовичу Бідрягі. Смутний і невеселий сидів собі на лавці у новій світлиці, що відгородив від противної хати, конотопський пан сотник Микита Уласович Забрьоха. Хоч парень собі й чепурний був, а тут і в неділеньку святу не брав білої сорочки, та й, прощайте в тім слові, китаєвих синіх штанів на ніч не знімав, так сердека у них і ночував, рад, що за північ допхався додому. А там, чи заснув, чи ні, вже його, ще сонце не сходило, збудили. Зараз схопився, випозіхався, вичухався, помоливсь Богу, нюхнув разів тричі кріпкої роменської кабаки, прослухав, що йому читали, дав порядок і, зоставшись сам у світлиці, сів на лавці. Голова йому не чесана, чуб не підголений, пика не вмита, очі заспані, уси розкудовчені, сорочка розкристана, край його на столі люлька й гаманець, каламар, гребінець і повна карватка ще торішньої дулівки, що ще з вечора наточила йому паська у пляшку, а він хоч і насипав у карватку, щоб то, знаєте, з журби випити, та як зажурив знову, та й забув, так і ліг, та й заснув. Та й тепер, уставши, не дуже на тую дулівку квапився, бо ще нове лихо зовсім його скрутило, і він і сам себе з журби не тямив. Яке ж то та йому лихо зіклалося, і від чого така журба його узяла? Але тривайте лишень, я вам усе розкажу. І відкіля він так пізно приїхав, і за чим не дали йому добре й виспатись. От кете лишень кабаки, в кого міцніша, та й слухайте. Пан сотник Уласович був чесного і важного роду. Таких, хто скільки не зазна, то сотенною старшиною усе були Забрьохи, а діди і прадіди Микитові усе були у славному сотенному містечку у Конотопі сотниками. Так від отця до сина так сотенство і переходило. От як і старий Улас Забрьоха, такий сотник Конотопський як помер, та такий усі люди, і старе, і мале, усі плакали. А як ховали, так труну його несли через усе село на руках, мов дідського батька, та біля церкви й поховали, і добре на усіх обідах пом'янули. А як же відпили сорочини, і громада зібралася на пораду, кого начинити сотником, то всі в один голос і гукнули: «А кому ж будь, Уласовичу, Забрьощенку, якого нам лучшого скати?» Отак то й настановили його сотником, і став він із Забрьощенка вже й сам Забрьоха. От він, поховавши батька, сюди-туди оглядівсь, аж вже йому годів 25. Нігде дітись, треба женитися, треба дівки скати. Батько, бо його старий Улас, був собі скупенький, і коли було Микита, як возьме його за серце, стане батька прохати, щоб його оженив, то старий насупить брови, зирне на нього сторч та й каже: «Нехай лишень виясниться, бач, нахмарило. Який тепер сякий такий син жениться? Бач, хліб дорогий, по 5 алтин мішок. Та й тісно нам буде, як тобі жінку возьмемо. Тільки є, що хата з кімнатою, та через сіни противна хата. Та й годі, де мені вас помістити з дітворою, що вже знаю, то й так і обсипле. Нехай лишень опісля, подумаємо». То було Микита почухається, та й з тим облизнем і піде. Тепер же, як старий вмер, йому своя воля. Зараз, узявши противну хату, перегородив, от йому є й світлиця, є й простор. Далі став в дівки скати і сів думати. Вже на яку то він не думав. Перш би то так, що йде. Зараз на Чернігівську протопопівну закинув, та й сам злякався від нерівні. Одної одежі на 2 воза не вбереш, а намиста, кажуть, мірками батько відсипле.
Так таки нічого. Там і богослови їли печені гарбузи, так нашому братчику нічого туди й квапитись. От він і спустився нижче, перебирав, думав. Далі як сплесне в долошки, як загомонить сам собі у хаті. Оце так, оце моя, хлопче, сідлай мерщій коня. Чи зібрав, чи ні, мерщій наш Уласович сів на коня, і як затопотів, так тільки, що оком його заздриш. Куди ж то він так потяг прудко? Еге. Колись то десь то на ярмарку бачив він хорунжівну Олену, от що на Сухій Балці хутір прозивається Безверхий. Він, дивлячись тоді, дуже дивувався, що дівчинка й молоденька, а купує борошна багацько. А як став розпитувати людей, так йому й розказали, що в неї нема ні батька, ні матері, а тільки самий брат, що вона хазяйка невсипуща, сама й коло коров, сама й у полі, при косарях і при жінцях, а зимою у винниці сама догляда і се борошно скупує на винницю. Брат її Хорунженко, хоч парень і молодий, так не хоче женитись, а думав у ченці, бо як був недуж, так обіщався. Коли, каже, видужаю, то піду у ченці, віддавши сестру заміж. От і видужав, а дожида доброго чоловіка, щоб йому і господарство, і сестру віддати, і вже ні до чого йому діла нема, усе тільки книжки чита, а Олена за нього усюди по господарству поворочується. От туди то й потяг наш пан сотник Забрьоха. Не взяв же його чорт на вигадки, чує кішка, де сало лежить. Одно те, що дівка здорова, молода, огрядна, чорнобрива, повновида, а худоби, так батечки, свій хутір, лісок, винничка, млинок, вітрячок, а скотини та овечок, так нічого й казати. І усе то їй достається. Затим то так наш Уласович і поспіша, що й коневі не дасть здихнути, і сам не обідавши 30 семисотних верст, і ще з гоном не спочиваючи переїхав, і як добіг до того безверхого хутора, і устав з коня біля Хорунженкової хати, та так і хитається, мов п'яний, а я й кажу, що він і не обідав нігде. Поздоровкавшись з паном Хорунженком і посідавши в хаті, от наші й розговорились проміж себе і признались, що ще й батьки їх проміж себе дружили, то й їм треба не цуратись один одного. Далі Хорунженко питав пана сотника, що куди його Бог несе і за чим. Зараз наш Уласович і став брехати, бо старі люди кажуть, тільки що ще задумаєш свататись, то й станеш зараз брехати, і що без брехні ні жоден чоловік не сватався. Отже ж то сотник і каже, що буцімто йому треба брагу для волів найняти на зиму. А ще де та й зима, і ще тільки Петрівка йде. Так він почув, що у пана Хорунженка у винниці барда добра і добре скотини доглядають. Приїхав найняти і сторжитись. Не знаю я сього діла і ні в віщо не мішаюсь. Проте сестра зна, сказав йому на одвід пан Хорунженко. А де ж Йосиповна Олена? Може, буває, її покликали, то ми з нею і скінчаємо діло, казав Забрьоха. Але, сестра у полі. Поїхали там трошки простя посіяти, так вона догляда, бо вже без неї ніхто нічого не тямить зробити. А ви, Уласович, не скучайте, вона надвечері буде. Поки вона вернеться, дівко, а вточили ж слив'янки, то ми по кухличку по-другому вип'ємо. Та вже ви у нас, пане сотнику, і заночуєте, бо вже не рано, сказав Хорунженко. Панська воля, отвіддав Микита, і радесенький собі. От як вицідили вони самотужки глек слив'янки, а далі й тернівки покуштували, чи трохи прибігла й наша Олена з поля. Бачить, що чужий чоловік, зараз мотнулась, звеліла із ставка потягти карасів і загадала вечерю варити.
Сюди-туди шатнулась і увесь порядок дала, що й на завтра робити, і кому, куди, за чим їхати, а далі одяглась таки любенько, як звичайно панноці та ще й хорунжівні, до старенької плахти та почепила плюстринову запаску, одягла то шовкову юбку та на шию дукат на бархатці та червоні черевички узула, а на голову хорошу стрічку поклала, та й вийшла і поклонилась пану Уласовичу низенько. Наш Забрьоха, як побачив таку панночку, що не тільки що зроду не бачив такої, то вона йому і не снилась така, та аж задрижав і не тямить вже, що йому казати, та вже Хорунженко нагадав та й каже: «Отже, пане сотнику, вам і хазяйка, радьтесь із нею, вона усьому голова». Так що ж бо наш Уласович? Ні пари з уст. Далі прийнявся, мнявкав, та й начне про воли, а кінча про голуби, дума об барді, скаже, об тернівці, та як замовк, та й знай слинку ковта, дивлячись на таку кралю. Олена собі дівка була бойка. Хоч пан сотник і сюди, і туди загинав, а вона його зараз розчухала, що він таке є і за чим приїхав. Та же ж каже йому і говорить: «Добре ж, паниченьку, допивайте на здоров'я тернівочку, та повечеряєте, та ляжете спати, а завтра, дасть Бог світ, дасть Бог і совіт, то й порадимо, що треба робити». Забрьоха, почувши сеє, та аж сам не стямився від радощів, дума: «От діло і зовсім, завтра тільки рушники брати». Та за кухлик, та давай знов смоктати з паном Хорунженком, що у ченці збирається, а таки сього діла не кидається і ще й дуже й полюбля. Олена таки частенько до паничів увіходила, так буцім за яким ділом, а тільки щоб більш розглядати Микиту Уласовича, що воно є. То як увійде та поведе очицями, що як терн ягідки на пана сотника, то в нього язик стане мов повстяний, і не поверне його аж пала. Полагодивши вечерю, вона вже більше не виходила. Самі паничі повечеряли і, докінчивши глек з тернівкою, пан Хорунженко хотів вже йти спати, аж ось наш Забрьоха поплямкав, викашлявся, поцмокав, потер уси та й став турацею казати, що йому дяк скомпонував вже давненько для такого случаю. От і каже: «Ось послухайте, паничу Йосиповичу, що я вам скажу. Несоразмірно суть чоловічеству єдино пребивання в дому і в господарстві. Всякое дихання шанується в двойстві. Єдино чоловікові на потребу пояти жону і іміти чада. І аз нижайших возимих сию мысль и неукротимое желание. Пламінь мя розжижають, і не отіду, до недежі не совокуплюся з ліпообразною, превелелюбнішою Катти». Та й змовк. Все то йому дяк таке списав, як він було думав залетятися до протипопівни з Чернігова, і Забрьоха дочитав до самого кінця так, як було тоді на пам'ять витвердив, та як згадав, що Хорунжівна не Катерина, а Олена, і не привелебна, а так панночка, от того той замовк і ні туди, ні сюди. Хорунженко зовсім було дрімав, а на сю рацею прислухавсь та й каже: «Що бо ви, пане сотнику, оце говорите? Щось я нічого не второпаю. Чи не після Тернівки оце ви таки стали?» Здихнув Уласович та й каже: «Бодай його писала морока». Все мені таке написав наш воскресенський дяк». «Так що воно таке є?» – спитав Йосипович. «Чи це вірша, чи що?» «Але я й сам не знаю, що воно і для чого», – каже Забрьоха. «Так нащо ж ви мені проти ночі таке говорите? Мене вже за плечей бере». «Та я б і не говорив, так лихо припало». «Та яке там лихо?
Кажіть швидше, спати хочу. Але, кому спати, а кому й ні, сказав Уласович, та й, здихнувши важко, поклонився Хорунженку низенько та й каже: «Вітайте за мене Олену, сестрицю вашу». «Йо», – сказав Хорунженко, задумав, став чухати потилицю, і плечі, і спину, а далі каже: «Побачу, що сестра скаже, нехай до завтрього, лягайте лишень спати», та й пішов від нього. Ліг наш Забрьоха спати, так йому й не спиться. Жде світу, не діжде, щоб швидше йому почути, що скаже Олена. Ну, сяк так дождались світу, поставали паничі і позіходились. Зараз пан Уласович і пита: «А що ж ви мені, паничу, скажете? Чи наша річ до діла? Бо я б побіг мерщій та старостами явив сюди закон сповнити. Кажіть бо». Сопить наш Хорунженко і нічого йому не сказав, тільки гукнув у кімнату: «Ану, сестро, дай нам поснідати, що ти там придбала». Ввійшла з кімнати наймичка, поклонилась та й поставила на столі перед паном Уласовичем на сковороді печений гарбуз. Як розглядів наш Забрьоха таку пинху, як скочить із-за стола, аж вибіжить з хати, аж тут батрак вже й держить його коня, і вже осідланого. Він мерщій на коня та на втікача побіля хат, тільки й чує, що люди з нього регочуться. Йому ще й більш стидно, ще й більш коня поганя, та й вибіг з хутора, розглядів, що за недобра мати, щось теліпається на шиї у коня. Коли ж дивиться, вірьовка. Потягнув тую вірьовку, аж і тут гарбуз, сирий причеплений. Кинув його аж геть, а сам за нагайку: «Знай коня, паня, знай паня». Одно те, що сором, а тут і такої дівки жалко, та ще ж ні ївши, ні пивши. От вже наш Уласович і додому з гарбузом так і біжить, як біг до дівки, думаючи рушники брати. І самому лихо, і кінь морений. Так на силу допхавсь додому аж опівночі і, як я розказував, мерщій. Смутний і невеселий сидів у світлиці на лавці конотопський пан сотник Микита Уласович Забрьоха. Аж об чим він сумував, ми вже знаємо. Еге, та не зовсім. Хіба чи не дасть нам товку оцей, що лізе у світлицю до пана сотника? А хто ж то лізе? Що ж це він так там мордується? То підкнеться у двері, та й назад наші. Ота хворостина, що несе у руках, та його спиня. Коли держить її поперед себе, то тільки ще ніс у двері ткне, а вже хворостина і обіперлась об угод. Коли ж її волоче за собою, то зовсім увійде у світлицю, а вона за ним волочиться і чіпляє його, як та сварлива жінка за п'яницею мужиком. Упоперек же і не кажи її всунути у світлицю, бо кріпко довга була. Лізе то не хто, як Прокіп Григорович Пістряк, сотенний конотопський писар і щирий приятель пана сотника конотопського Микити Уласовича Забрьохи, бо він без нього ні чарки горілки, ні ложки борщу до рота не піднесе. А вже на пораді, як Пістряк Григорович сказав, так воно і є, так і буде, і вже і до 100 баб не ходи, так ніхто не переможе. Що ж то він за хворостину пре у світлицю до пана сотника? Але лучше всього послухаймо, як і об чим вони собі будуть розмовляти, то тоді усе знатимемо. Та ще ж і те знайте, що пан Пістряк суть писар,
12 год вчився у дяка у школі, у год вчистив граматку, 2 годи вчив часловець, півчарта года сидів за псалтерем і з молитвами зовсім вивчив, та й 5,5 года вчився писати, а цілісінький год вчився на щотах. А проміж тим, ходячи на крилас, поняв гласи, і єрмолойні догмати, і сковородині херовимські, туди ж за дяком і піддячим окселентує і Павла чтєніє, коли небагацько закладок, утне на усю церкву голосно, а вже на річах так бойкий, що як розговориться, так усе не попросту, усе з писання, так і наш отець Костянтин, даром, що до синтаксису ходив, слуха його, та здвигне плечима, та й відійде від нього, кажучи: «Хто тебе, чоловіче, зна, що ти там говориш?» Отакий то був у нас у Конотопі писар, оцей Прокіп Ригорович Пістряк. Так як стане він з паном сотником за брьохою розмовляти, так ви тільки слухайте, а вже чи второпаєте, що не знаю, бо він у нас чоловік з ученою головою. Говорить так, що із 10 простими головами не розжуєш. Отже то, як наш пан сотник бачить, що пан писар не влізе у його світлицю з отою довгою хворостиною, та й пита: «Та що то ви, пане писарю, якого чорта до мене в світлицю прете?» «Та се добродію Лепорт об сотеннім народочисленії, в налічності предстоящих поновенію вашому, та бодай він сокрушився в прах і пепел, невмістим єсть в чертог ваш. Подобаєть або стіну протяти, або стелю підняти, бо не влізе до вашої вельможності», – сказав Пістряк та й почав знову возитись з тою хворостиною. «Що ж то за Лепорт такий довгий? Хворостина ж йому, мабуть, замість хвоста, чи що?» «Хворостина сія, хоча єсть і хворостина, но оная не суть уже хворостина, понеже убосуть на ній вмістилище душ козацьких прихраброї сотні Конотопської, за нахожденням писательного существа і трепетанням десниці й купнощуйці». Отак відсипав наш Пістряк. «Та кажіть мені попросту, пане писарю. О, вже мені те письмо остило та попоганіло. Ну, що нічого й не второпаю, що ви кажете, говорите. Тут і без вас нудьга узяла, і печінки до серця так і чую, як підступають», – сказав пан сотник та й схилився на руку, та трохи таки чи й не й пустив слізочок пари другої. «Горе мені, пане сотнику», – казав Пістряк. «Мимошедшою седмицю глумлягся з молодицями по шиночкам здешної Палестини, і вечеру сущу минувшого дне бих не подвижен, аки клада, і ним аки риба морская. И се внезапная вість потрясе мою внутреннюю утробу, а паче и паче, ягда прочтох і урозуміх повеління милостивого начальства збиратися у поход аж до Чернігова. Сіє, пане сотнику, пишуть, щадять душі наша, да никогда страх і трепет обуяють нами, і ми скобні падем на ложі наша і уснем в смерть. І того ради скритність умислиша, а киби у Чернігов, а хто вість? Чи не дальш іще, о горе, горе, і по Кирику горе. О горе, горе, Ригорович, о горе, горе, Уласович». Отак то горювали пан сотник з паном писарем, що прислано їм предписання іти в Чернігов зо всею сотнею і зібратись зо всім прибором і узяти провйонту для себе і для коней на 2 неділі. От як горюють пан сотник у світлиці, а пан писар за порогом, далі се і вигадав, бо вже на вигадки завзятий був, та й каже: «Соблаговоліте, пане сотнику, дати мені повеління о сокрушительному преломленні сієї трикратно опоганівшої хворостини. Я же нині суть у ранзі Лепорта, бо самі созерцаєте ясними, хоча й не вмитими вашими очесами, що неумістим єсть з нею у чертог ваш».
почухав голову пан Уласович, довго думав, далі й каже: «Себто, по-вашому, переламати хворостину? Так ти бо кажеш, що це вже не хворостина, але пордоб нашій сотні, так щоб часом не було натруски від старших. Бо і сам здоров знаєш, що пан полковий писар щось на нас добирається і так підгляда, щоб мокрим рядном на нас напасти. Не убоїмся, не устрашімся супостата за усею його враждебною силою. Цего ради довліять нам против нього бути мудрим, и сие последнє реченное предписание неупостительно сполнити, і для того, для повели, вельможний пане, да сокрушу сію палицю». Так, покручувавши вуси й очі, в стелю утопиривши, казав пан Пістряк, а далі бачиш, що пан Микита йому ні пари з уст, бо й досі ще не второпав, що той йому каже, та й скрикнув: «Так ламати!» «Та ламай, пане писарю!» Хрусь! Пан писар і переломив хворостину. «Переломишася, — каже, — і се нині можу вміститися в чертог твій». Та сеє кажучи, і уліз у світлицю, і кланяється пану сотнику, і подає йому з двох рук по цурпалку, і каже: «Подозвольте, прийміть». «Та що ти мені оце, пане писарю, тикаєш у вічі? Чи їх виштрикати хочеш, чи що?» – питається його пан сотник, притулюючись до стіни, а боячись дума, чи не погнав Григорович 5 химер, як було після перепою на великодних святках. Що воно таке є? Кажи мені попросту, без письма. «Сіє суть, пане сотнику, замість списка нашої сотні, — каже писар. Його вже не во змогах списати за здрижанням десниці моєї, від глумлення пияцтвенного з вищеіз'ясненними молодицями, і того ради узяк хворостину, і на ній на знаменнах коєждого казака, і се суть вірне число. У кожному десятці по 10 козаків, а усіх такових десятків суть також де 10, слідовательно уся сотня як скло. Соблаговоліте, пане сотнику, щот їй учинить, і по сій хворостині, і лицем кличу самою естественною сотню, зібравшуюся біля Палестини Кузьмихи, кривої шинкарки, оче саме обозріти». «Еге, пане писарю, — каже йому пан Уласович, — я б, пожалуй, соблаговолив, так ліків більш 30 не знаю. Лічи сам і роби, як знаєш, ти на те писар. А я все впісля підпишу, бо я на те сотник, щоб не лічити, а тільки підписувати». От і став пан Пістряк лічити. Лічить, лічить, а у 5-й сотні одного козака не долічиться. «Що за притча?» – аж скрикнув. «Со щитах і були усі, і се єдин не обертається. І зайду й паки учиню перепис, хто з оглашенних не дав мені й пред очі ваші стати, біжа і скрися. Не хто, як уповательно, ілько налюшня». От і пішов на двір до козаків лічити, а пан сотник зараз кинувся до карватки з дулівкою, та, не віддихаючи журби ради, та й висмоктав її дочиста. Аж ось і пан Григорович своїми цурпалками лізе у двері, і веселенький, і швидше, щоб втішати пана сотника, і каже: «Не журітесь, добродії, усе козацтво наше укупі, ні, жоден не пошвандяв нікуди, ось де вони є». І прийнявся лічити. В 5 у 5-м десятку нема та й нема козака. Як затупотить Григорович ногами, як ухвате себе за чуб, як почав коренити і батька, і матір, і увесь род того присучого козака, який ховається, поки він лепорт унесе у хату до пана сотника. Як на дворі ліче, так усі до єдиного, а у хаті ліче, то один, та усе в 5-му десятку так і щезне, неначе його злидень злиже. Вернувся пан Пістряк до сотні, перелічив козаків усі. Вернувся до пана сотника, лічить по хворостині, що кожного позарублював. Катма одного. Хтось утік. В 5 вернеться до сотні, щоб тому, хто ховається, голову побити. Так був усі якраз, а у світлиці по зарубках нема одного.
та разів 10 таке йому було привидєнє. Вже аж засапав сердешний, бігаючи з хати то в хату, то до сотні, то від сотні, що вже й пан Уласович убравсь і зовсім вирядивсь, і вже шапку узяв, щоб іти до сотні. Так у пана писаря один козак усе утіка, і хто такий? Ні, звісно, бо усі на зборі і один одного держить за пояс, щоб не утік ніхто, поки їх по хворостині перелічуть. Та годі тобі, Ригоровичу, шастатись. Ходім та удвох зо мною перелічимо. Коли там усі, а на хворостині нема одного, так кат його бери, нехай то і пропада, аби живі усі були. Так сказав пан сотник, та й приглядається пильно на писаря, чи до діла то він сказав, і що чи не гримне від нього за нісенітницю, як воно й часто бува. Довго слухався Прокип Григорович і пальцем поводив, а далі цмокне, як підскоче, як крикне: «От ця річ до діла! Утробою сожалію, що такової міштаніє, і зиде із глави моєї, і уклонися у дебрі пустинния. Та вам, пане сотнику, довлієть і полковим суддею бути за такової неограниченної і мудрої рішення, його же і аз не возиміх. Ходімо же, батьку, нині возвеселимося, утроба моя от цілосні сотні, і, скончавши діло, у рем'я й подкріплення вчинити». От і пішли. Агу. І наш пан сотник повеселішав трохи, що якось то ні думано, ні гадано, та придумав до ладу, та ще й так, що і сам Прокип Григорович Пістряк, конотопський сотенний писар, та й той його за вигодку зроду вперше похваляє. А Григорович іде за сотником та своє гада та дума. Все на біду вже йде, коли пан сотник та буде розумніший мене. Нащо ж йому й писар, коли пан сотник та буде розумніший мене? Нащо ж йому й писар, коли сам буде і видумувати, і підписувати? Оце тільки не видно, що сам буде писати, та може й на щотах викидати. Та не дамся, бо я йому хука всучу. Підійшли до самого шинку Кузьмишиного, аж тут і сотня стоїть, і, поскидаючи шапки, поклонились пану сотнику. «Здорові були, діти, чи всі ви тут?» – спитав їх пан сотник, і, узявшись у боки, оглядав їх оком, неначе облічував або розглядував кожного у пику. А він, я ж кажу, більш 30 ліки не знав, а козака ні однісінького у твар не знав і не тямив, хто з них Демко, а хто Продько. «Здоров, батьку!» – торохнула йому громада. «Усі ми тутечка здесь до єдиного!» «А перелічи, писарю, чи не сховавсь який?» – повелівав пан сотник, надувшись, як той сич. От писарю Григоровичеву вп'ять біда. Усі козаки, як стулив хворостину докупи, так і по зарубкам усі. Та який же там чорт мандрував, як увіходив до пана сотника, крикнув Пістряк з серця та аж ногою тупнув. «Хе-хе-хе, та тривай лишень, Григорович», – сказав йому, усміхаючись, пан Уласович. «Адже й козаки усі, із хворостини ні жоден не втікав. Се ти як переломив хворостину, так вона якраз на козакові хруснула. От ти, держачи її на 2 половини, тим одного й не долічувавсь. А козацтво сеє слухаючи, як підніме регіт. Так, таки, вельможний батьку, так, знай кричить і кажуть, от такий, бачу, наш писар, а бодай його. О, бодай ви показились із козаками, із хворостиною, із ліками, із начальством, кричав на всю вулицю Григорович, а сам як не лопне з серця. Ухопив тую хворостину, поламав, потрощив її на шматочки та й кинув козакам у вічі, приговорюючи: «Цур вам, пек вам, осина вам, нехай вам 112 лихорядок у 1,5 стільки щирячок і болячок, коли знайшовся уже розумніший мене. Нащо я вам?» Та почав 5 з письма, і зайду у пустиню, і вселюся в горах Араратських, у послідніх моря. Цур вам! От пан сотник його і спинив,
і, узявши за руку, і каже: «Годі, Ригоричу, ну не серця. А тямиш, як мені з тебе покипкувати, а ти вже й сердишся. А тямиш, як мені підсунув Лепорт, а я нічого пак не вміючи писати, та на ньому сторчі підписав. А пан полковник і підписав, що каже конотопський сотник, пане Микито: ти єси дурень? Та я за те на тебе й не сердився. Хоч ти й довго мені об тім докладки доклав і в вічі насміхався. Годі ж, годі. Ходімо обідати. Нехай вам сей та той з вашим обідом, окрім хліба святого. Бодай той подавився, хто таку мудрацію мені втяв, замотав руками наш пістряк, усе сердячись та й потяг, не оглядаючись додому, та й бормоче сам собі: подавишся, як я тобі галушку піднесу. Підведу тебе під монастир. Буде в Конотопі сотник, та не забрьоха. Кланятимуть цей пістряку. А нам же яка порада буде, загули козаки, дивлячись, що усе їх начальство чи переказило, чи кат їх зна. Писар, мов після дурману, повіяв собі додому, а пан сотник понурив голову та теж потяг до своєї хати. От вертають пана сотника і питаються, що їм робити і для чого їх зібрали. «А лисий дідько вас зна!» — крикнув на них Микита Уласович, лаючись і в батька, і в матір. «Цур вам, відчепітесь від мене. Війтесь собі куди хочете, хоч на шибеницю. Який я порядок дам, коли писар сказився? У нього Лепорт». Це пан Уласович усяку бумагу узивав Лепортом, не вміючи вимовити, чи там предписані, чи що бувало. Нехай, каже, чи не проспиться, бо він часто химери гонить, так тоді розтолкуємось, а тепер ніколи. Та й пішов тихою ступою додому. На те, дивлячись, і козацтво рушило, хто у шинок, хто у солому після такої муштри спочивати, а інші мотнулись на вгороди. Смутний і невеселий сидів собі на лавці, та вже не в світлиці, а у великій хаті конотопський пан сотник Микита Уласович Забрьоха, вернувшись після огляду козацької сотні. До того лиха, що йому вчора Йосипівна Олена, панна Хорунжівна, піднесла, мов тертої підніс кабаки печеного гарбузця. Що він після вчорашнього дня ще не пив, не їв, а тут ще не виспався? Що треба йому збиратися своєю сотнею поход аж у самісінький Чернігів? Та я ж кажу, що після такої біди ще й нове лихо зіклалося йому, що розсердив свого сотенного пана писаря Прокопа Ригоровича Пістряка. А розсердившись, вже він не буде ніякої поради давати, як начальство пришле обчим Лепорт, чи як там його. Тоді що чинити? От з такою то бідою, як йому і не бути смутному і невеселому. Еге. Сидить собі сердека у великій хаті на лаві, в кінці стола, голову понурив аж трохи чи не до колін. Сидить вже він не час і не два, аж ось із кімнати і обізвалась до нього няньмичка. «Чого би ви, паниченьку, сумуєте і сидите мовчки? Чи не пора вже лагодити обідати?» «Не хочу», — сказав Уласович, та й здихнув тяжко та важко на всю хату і підпер голову рукою. От няньмичка, погодивши, і вийшла з кімнати, та, дивлячись на нього веселенько, як тая ясочка, і каже: «Або, може, ви вже пообідали? Так, може, або скатись хочете, або що?» «Не хочу», — один отвід дає Уласович і не дивиться на неї. Поступившись, вернулась няньмичка в кімнату та й сіла в куточок ворчати. Ото вже, мабуть, був попа, та, мабуть, там і обідав, бо вже ті попівни, хоч до кого, так попідіб'ються, і усе, сидячи собі, знай коренила попівен. А Микита Уласович, знай собі, сидить і дума про своє. Аж ось риб, хтось увійшов у хату. Пан сотник зирк, аж то ввійшов не хто, як наш Ригорович. Мабуть, відсердився,
Ні, він не відсердився, а прийшов з хитрощами до пана Микити. Ось слухайте, що тут буде. От увійшовши та мовчки і став біля дверей. Не зрадувався ж пан Уласович, як вздрів щирого свого приятеля, а пуще тим, що думав собі, от теперечки вже він не сердиться і дасть мені пораду у моїй біді. Так Григорович бо не туди гне, як став біля дверей, так і став, і мовчить собі, і ні пари з уст не пустить. «Що скажеш, Григоровичу?» – питав писаря пан сотник, а той йому отвід дає, не сходячи з місця. «А що повелете, пане сотнику?» «Та ну собі в болото своїм сотничеством. Хіба не знаєш моєї натури? Перед козаками так я сотник, а ти писар. А коли ми удвох у хаті, так ми собі брати. Ну сідай же, сідай, будемо обідати», – так казав Уласович. «Дякую, я вже обідав», – та й кивнув головою Григорович сеє, кажучи. «От то вже бреше», – каже сотник. «Так сідай, таки я обідатиму, а ти пий дулівку. Ну що за мудря торішня, ще тільки на 7 тижнів почали, так там така, що і п'єш, і хочеться». «І спих трисугубою чашу бідствій», – сказав, здихнувши писар, «і вже не можу вмістити более суетливої дулівки, та некогда обращащихся в устах моїх, яко полинь». «Та що бо ви, пане писарю?» – став до нього сотник люб'язно говорити. «Якого чорта й досі на мене адом дишите? Ну завіщо і провіщо? І сам старий циган не розбере». «Не ліпо єсть, пане сотнику, совокупляти фараоницькое і воїнство з нами, правовірними. Тут і без цигана можна розгребіє сотворити. Єгде поднесоша мені трисубого клятою пенхву, убо що єсть після цього. Аки конь і меск, тьфу, паче і обаче». «Та яка ж там, пане писарю, пенхва? От тільки що ти не второпав тієї проклятої хворостини. Да погибнеть она шумом в пещі огнепалящій. А вам було, пане сотнику, дивлячись на моє глумлєнє, мовчання учинити, і не при громаді, аки лев, рикающе, вознепщевати нам я. Ну, особ мене появши, повідати було мені істину, да не восміються надо мною наші козаки і рекуть нині: писар наш суть дурень, не вмів розібрати, що хворостина суть удобосокрушаємая. Адже я вам добре ще в світлиці повідав, п'ян бих, і не істрезвихся ще до воної урім'є. А ще руті мої дрожаща, аки древесні листвіє, то якова бись глава зо всіми помишленії, бись яко тривольненне море. Того для подобало було вам, пане сотнику, вспять зря покрити пригрішення брата вашого. Сиріч устами ковуху повідати йому, а не во все козацьке услишаніє. Отже, твоя правда, Григоричу. Тепер я і сам бачу, що воно так є, казав наш Уласович. А це було завсігда так. Що пестряк не здума, що не скаже, то все пан сотник мерщій і каже: так, воно і є. От як і тепер підтакнув і, дивлячись йому у вічі, побачив сосе Григоровичу, як по губам вареником з маслом. От і став смілість з ним розговорювати і зашучувати, і каже: «Сідай же, приятелю, якого бо ти чорта там біля порога маячиш, як той цуцик на вірьовці. Ну йди ж, бо йди, сідай біля мене. Я буду обідати, а ти тягни дулівку. Пасько, а внеси лишень повну насадку дулівки». Вийшла Паська з кімнати і, переходячи через велику хату, вже веселенько глянула на свого панича. А Прокіп Григорович думав, далі став по хаті ходити і співа собі під ніс псальму: «Склонітеся, віки, сочоловіки», а далі як бризне шапку об землю, як здихне, та й підійшов до пана Уласовича і, закручуючи вуси, став йому казати: «Єй, істинно не лгу. І да пожреть мене общая матер наша земля на сонміщі, а ще збрешу хоч півслова.
Не довліють ні єдиному начальнику гобзення творити своїй десній руці серед писарю. Понеже і по єлику усяк чоловік і мать главу, глава і мать розум, розум і мать волю, а сія рекомая воля повелівають і десницею, і щуцею, і усяким членом. Но сіє суть приклад і сецевої розуміння, чоловік – Конотопська сотня, глава – пан сотник, розум во главі, аз – мізерний писар, аз імію волю серед дарування написати бумагу, так що ниглі й сам полковий писар утне подобадною. А ще лі убо чоловік не поведується главі, у неї єсть також де і глава розуму. Во оное время и мать быть и смятение и содрогание, тако і зді, а ще сотня не і мать повинутися пану сотнику, а сей вопреки і мать творити мені худшому, і що паче усього, не прикривати його незнані, но і ще й глумитися. Оле, пощо я на світі прибиваю? Та, наговоривши такого, сів на лавку і рукою підперся та й журиться. А Микиті Уласовичу його і жалко стало, і каже йому: «Коли правду, братику, сказати, то я не второпав нічогісінько, що це ти мені розказував. Бо це, бач, з письма, а ти знаєш, що я його не втну, і що воно мені зараз завадить, як хто з ним до мене підвернеться. Зділай же дружбу, не серця на мене, та з серця не говори мені з письма, кажи просто. Тут і так, не тобі кажучи, лихо, та ще з лихом, а тут ще у похід іти. Ось давай про це толкуватись. Що нам по тому лепорту робити, ну?» «Чорт зна, бо що ви говорите», – загомонів писар на пана сотника. «Чи подобає же от начальства, чи подчиненності писати лепорт? Повеление. Несмертне множество разів казах вам, і се узе всує. Та усе ж то лепорт, не що більш. Я рад, що й лепорт витвердив, а другого, що ти кажеш, так я й не вимовлю. Такат їх бери з лепортами, а от давай толкуватись, як у поход збиратись. Адже сотня уся, то й добре. Ну, дальш кажи, що робити?» Став кашляти Ригорович, як згадав, що він лічив сотню. От і став під нього підкопуватись, щоб пана сотника втопити, а самому... Ну, та не будемо поперед розказувати, а слухатимемо, як там було. Отже він і каже: «Що повелить пан сотник, маю невпустительно сполняти». «Та зділай милость, Ригорчу, годі мені сього докладати», – казав пан сотник та й сіда за стіл, бо паська внесла обідати і повну носатку дулівки. «Сідай», – каже, «зо мною, а коли не хоч обідати, так тягни дулівку та об ділах мені не докучай». От сотник мовчки обідає, а писар сидів, мовчав, далі за ложку та у ту ж миску, та й почав, як він каже, сокрушати перш борщ гарячий з усякою мілкою рибкою та пшоняну кашу до олії, далі захолоджуваний борщ з линами, а там юшку з миньками та з пшеничними галушечками, та печені карасі, та більш і нічого. Хоч наш Ригорович і обідав дома не менш того, що тепер їв і у пана сотника, так йому се нічого. Він у дяка у школі вчився, так за голос, що було як на обідах підніме, так як той дзвоник на усю вулицю чути, що аж у вухах лящить, так його пан дяк було по обідам і водить. То з ними привчився і наш Ригорович, і йому не страшно було хоч 6 обідів обідати. Так тим-то і з Уласовичем, як побачив добру страву та ще з свіжою рибою, так і прийнявсь молотити, неначе ще нічого зранку й не їв. Як їв? Їв добре, що аж за вухами лящало, далі схопив носатку та, не наливаючи в карватку, так з неї усю дулівку й вицідив. Далі, уставши за столу, подякував Богу й хазяїну, сів на лаві, викашлявсь, уси розгладив і каже: «Добре я ради трапези і преотминния дулівки предяю вишному забвенню прискорбіє моє.
да не пом'янеться к тому треклятая хворостина, преломленням своїм похитивши було єдиного козака. Цур їй! Да прибудеть вона трисугубу анахтема проклята, і да згорить в пещі халдейської, а ще лучше, як в гієнні огненій. Давай же діло говорити і діл творити. Да будеть вам, пане добродію, відомо, що нам невозможно у поход виступати. О! І почав карлючки гнути. «Йо!» – аж скрикнув пан Уласовець з радощів і підбіг до нього, щоб випитувати, і каже: «Як це можна? Але порт!» «Але! Ви таки усе своє, – каже Григорович. Вам хоч кіл на голові тиши, то у вас усе лепорт. Ну, дарма! Хоч би вони як не розписували, а нам не можна йти. Нам несуть удобно, нам ніколи». «А чому ж нам ніколи? Зділай, любов, розжуй мені й сеє слово. Чому нам ніколи?» Викашлявшись і подумавши, сказав Григорович: «Яковая нам соприкосновенность до Чернігова і до самої полкової старшини, а ще мир весь погибає». «Як це то?» – злякавшись, питав пан Микита. «Від чого мир погиба? Що ж це таке? Я конотопський сотник, та й не знаю, що мир погиба». «Та кажи ж, бо, будь ласка, від чого він погиба? І чи не можемо його як-небудь оборонити або підперти?» «Погибаєть», – здихнувши, каже Пістряк. «Всім зрящим і дивуючимся ніхто же о помощі не радить. Зрійте, пане сотнику Уласовичу, і ужасайтеся. 3 седмиці, і пол дощ не спаде, і земля не одождися, і небо заключися. Вся притворишася в прах і в пепел, вся прозябенія ізсохша, і єдиная пиль носиться у нашій вселенній, і, о горе мені, грішнику, пиль сія водворяється в непорочнім доселі носі моєм, і дійствує чиханієм, подобно акиби отнюховення, нестерпимія і треокаянне, тьху! Кабаки, от неї же чист бих і непорочено тут роби матері моєї дозді. О, горе! О, ну, так від чого тут миру погибати, казав пан Забрьоха, коли ти, пане писарю, чхаєш. Але чхаєш, покрутивши головою, казав Григорович, чхнеть і не тільки я, та хоч би сам полковий писар, та що то й казати, чхне і наш найясніший, найвельможніший пан гетьман, як онея зломирська кабака возгнездиться у носі його ясновельможності, а я її, окаянної подобіє суть сецевая пиль, вітром возмітаємая. І а ще не сотворив внезапного дождєнія, усе й схнеть і погибнеть, зелія й злаки зв'яднять, і не будять хлібенного произрастання. Тоді ми не точіє вощихаєм, і не умрем от глада, і жажди внезапною смертію. Розумно вам реку, подобають одождати бідствуючу землю нашу». «Ой, отже, пане писарю, я тільки через 10-5 уторопав, що ти мені говориш. Адже ти кажеш, що дощу в нас нема. Так що будемо робити? Чи ми можемо сили небесні знати і можемо зробити, щоб дощі йшли?» Можемо, закричав на всю хату наш Пістряк, далі як стукне кулаком по столу і ще дужче крикнув: «І паки реку можемо!» «А кажи, пане писарю, як?» «І я, конотопський сотник, і щось і досі сього не знаю», – питав Забрьоха. «Внимайте, пане сотнику, та будьте ласкаві, Микиту Уласович, уторопайте, що я вам казатиму, щоб мені по 10 разів не товкти вам одного. Є на світі нечестиві баби, чаятельно от племене ханаамського, по толкованню канальського, і же вдашася Веєльзевулу і його бісовському мудрованію,
и имуть упражнение у видимстве, и же ночным уременем, нам возлежащим и сплящим, сии нечестиві исходят из домов своих, и, воздівши нася білою сорочку, розпускають власи свої, яко вельблюжії, і, пришедши до сусідських і других жителей пребиваній, увходять у кравницю, простореще, хлів, і мають там окрав, і доять і їх, і кротких овечат, і безстроногих кобилиць, і сук злого собачого іщадія, і чторику, воздоять дряпливих кішок, вредоносних мишей, розтлінних жаб, и усякое дыхание ползущее и скачущее, имущее, млековместимые устроения, доять их токмо нечестивым и звістним художеством, и, собравши усі сии млека, дьявольским обаянием притворяют оное у чары, и обые производять усе по своему намерению, яко то. Викрадають сущих младенців з утроб матерних і влагають у онеє або жабу, або мишу, або єще і щеня. Посилають вражду і роздор проміж супружнього пребивання, возбуждають любовне преклонение у юноші к діві, і от онеє к оному, і прочее зло неудоборекомое, а паче усього затворяють хляби небесні і воспрещають дождеві орошати землю, да погибнеть род чоловіческий. Чи понятно вам теперечки, добродію, відкіль сія напасть постеже нашу Палестину, яко не іма мені краплі дощу, даже і до днесь. Ну тебо, не позіхайте та кажіть, чи урозуміли глаголеніє моє? А як же, хоч і позіхаю, та усе урозумів. Ти оце мені розказував, що в нас чи дощу нема, чи що? Так, так, но через кого сіє бисть? Чи через жаб, чи через кого? І я щось не розслухав. Та яких там жаб? Через відьом, реку вам. Та цур їм, не споминай їх мені, пане писарю. Ну, хоч до вечора ще й далеко, а як налякаєш мене, то я усю ніч буду жахатись і не спатиму. Усе відьом буду боятися. Та нам не подобає їх устрашатися, а довлієть і скореняти до третього роду. А як же ти їх, Григоровичу, скорениш? Ти за неї, а вона перекинеться клубком, кинеться тобі під ноги, зіб'є тебе та й щезне. Хіба ж не бува сього? Чимало старі люди такого розказують, так що, наслухавшись, цілу ніч дрижаки спати не дадуть. Не точию старі люди, но і аз може вам повідати про таковоє глумлєніє. Єдиножди вечору сущу, породоцтво яша мя і повідомиша на вечорниці, і діже я дохом, гуляхом довольно, а пихом без міри єлеко можаху. І єще мені у твердості сущу, і дух у своє містоприбивання, і недоходящу хижини старої цимбалихи, внезапу під нозі мої вержеся нічтось. Глава моя закружися, і аж шахтахся, і мотахся сімо і оамо, і не могу, що ми удержатися, падох, аки клада і успох, і спах тамо недвижим, аки мертв, донде же воссія утро. Сиє ж би сни іное, яко наваждення преокаянної відьми. Подобають убоїх добре привтюжити, да і злиють дожді своїх сокровенностей, і де оросять землю. Ну як же нам, пане Григоровичу, за них узятись, щоб вони вернули дощі, і щоб нам не наробили опісля якої капості? Не устрашимся і не убоїмся, казав пан Пістряк.
блаженные и вечные славы достойные памяти, преоспоминаемый родитель ваш и отець, Улас Панасович, велеліпний пан сотник прихраброї Конотопської сотні, його же мудрому управлінню уся вселенная дивувася, і да почиють над ним земля пером, той з сими бабами єгипетськими, просторище відьмами, управлявся благочестиво, мудренно. Довлієть і вам, добродію, по приміру оному, невпустительно сотворення учинити. А що ж покійний панотець з ними робив? Кажи лишень, може, і я теж зумію зробити. Часто поминаємо, отець ваш, їх возкищаще і урічисті топляше, а ще кая суть відьма, та не погрязнять на дно річної, а ще й камінь жерновний на виї єя причеплють, а ще непричасне єсть злусиму, аби я погрязніть у воді. Повеліть, пане сотнику, чи топить їх? Та топить їх, нащо леда що жаловать, рішив Уласович. Благо єсть, каже писар, утру сущу повелю уся устроїти, якоже обичай при такому казусі бувають, і усе буде благоліпно, а у Чернігов вже не підемо. Та ні, пане писарю, не підемо, тільки як би відкрутитись від них. Та відкрутимося, пане сотнику, відкрутимося, і сего ради, аби немедленно пошлемо гінця пішки, кривого Ілька Хверелущенка, да скандибають до вищого начальства з Лепортом, що нам не можна упоходити, заніже ми обаче погрижаємо відьом у бездну нашого ставка. І же щастя погубити увесь мир, сокривши дощ у сокровенностях своїх. Добре, добре, пане писарю, оце ми дуже мудро придумали. Йдіть же та пишіть Лепорт, а я щось, розговорюючи з вами, кріпко спати захотів. Мав було розказати і про свою біду, так не здужаю, так і коняю. Так казав пан сотник, кріпко позіхаючи. От Прокіп Григорич пішов порядок давати, як завтра відьом топити, а Микита Уласович ліг спочивать та наперед трохи чиниськавсь. На руку ковінька нашому пану Пістряку. Зробив з паном сотником, що йому треба було і чого йому давно хотілось. Пошив у дурні, підвів, щоб не слухав предписання начальства, не йшов у Чернігів, може від татар або від ляхів відбиватись, а поки кривий Хверелущенко з одною ногою до шкандиба і начальство прочитав Лепорт, то пан конотопський сотник замість діла прийнявсь відьом топити, подумав, що він то був нерозумний, а то вже й зовсім одурів. Певно, його змінять, а сотником настановлять вже ж нікого більш, як мене. Так дума собі Григорович, та кахикнувши, як пандяк, збираючись читати полуношницю дума, і ураговим бабам і молодицям, хто мені яку капость робив, або теє-то не сотвориша послушання, знаю таківських, усім віддячу, позаполіскую їх добре. Спасибі, що мій дурень гне шию і лізе у біду, як віл у ярмо. Тепер, Прокопе, тільки паняй. Далі здихнув та сам собі аж голосно сказав. Зіло для нашого братчика, хитрого та розумного писаря, любезное діло єсть, єгда начальствуючий такий дурень, як наш приснопоминаємий пан Забрьоха. Не оскудіє й десниця, і шуйця, і сполняється кишеня і скриня. Смутно і невесело було раз уранці у славному сотенному містечкові Конотопі. Хоч до сход сонця, поки ще й місяць не гаразд сховавсь, і піднявсь було по усім вулицям гомін, бігання, крик, галас. Та й стихло, і весь народ щез, так що ні по хатам, ні по вулицям нема нікогісінько, мов у шинку на Великдень перед Вутренею.
Тільки й чути, що корови, скільки є духу, ревуть, за тим, що хазяйки не йдуть їх доїти і не думають виганяти їх до череди. Телята по хлівцям, чуючи, що їх матки ревуть, мекають і подають голос, ніби просячи, щоб їх швидше випускали. Овечки мекекекають, кози собі теж за ними та тупотять, та бігають по загороді, шукають, куди б то вискочити і за собою овечат повести. Коні ржуть на усе село, аж луна по зорі йде. По хлівцям гусик гегекають, качки кахкають, квочки куткудахкають, бо усякое дихання без чоловічої помощі стражда. А чуючи такий гвалт, собаки то брехали, а то вже й стали вити. Малі дитинята, такі, що ще не здужають ходити, лазять круг своєї запертої хати та, учепившись рученятами за приспу, силкуючись, підніметься на ноженята та знайде на призбі скіпочку та, узявши у рот, і смокче замість кістки, та як стане у руках їх поворачувати, не вдержиться та плюсь вп'ять на долівку та й заплаче. А тут цуценя, ходячи близько, знаєш, і собі голодне, підійде та й облизує йому слізонький край носа і в роті язиком вилеже, то тут дитина, не вміючи оборонятися від цуценяти, ще й дужче заголосить, думаючи, що хто-небудь прибіжить його оборонити й обітерти. Так що ж бо? Хати по усьому містечкові позапирані. Вози, плуги, борони, рала, де були з вечора поналагоджувані, так собі й стоять. Воли, поївши свою соломку і бачучи, що їх ніхто не напова і не запряга, позринали й пішли собі по вулицям, і де не вздрять калачики або румен, і усякий бур'янець, то там і пасуться. Біля дякової школи хоч би тобі один школяр. І пан Симеон, дожидаючи їх, ходить біля школи, лагодячись на похорони і споминаючи про котію з медом, та пильненько призирається на двір старого Кирика, що вчора вже і маслосвятіє над ними правили, так чи не куриться в нього з труби, що, може, вже й обід варять, коли вже він вмер. Та ба, і труба не куриться, і у дворі ніхто не шастається. Ек-ек-ек-ек. Несли возстанесь от одра болізні, дума пан Сімеон і розсужда, ходячи по надвір'ю, які то люди тепер тугі на здоров'я та довговічні стали. Спом'яне про холеру, як то їм тогді було мудро жити, та здихне важко, увійде у хату та й стане різки в'язати на школярів, щоб на ким-небудь серце своє зігнати. По вгородам бур'янець і величенький, та ніхто ж то його й не дума полоти, хоч сапки й лежать біля нього. А промеж грядок з розсадою та буряками та прочою овощою добре справляються, хрюкаючи свині з поросятами. І байдуже, що щонебудь хазяйкам зоставити. Усе повиїдають і носом копають такі нові грядки, що лиха матері опісля них хазяйка і у 2 дня у лад доведе. А тепер нікому їх і вигнати, бо нема нікого. Та й що то? І в самих шинках пустісінько. Шинкар дріма собі на лаві, бо нікогісінько, не то щоб горілку пити, та й жінки з невістками нема. Так тим-то ніхто йому не боронить і дрімати. Посудина в нього, як ще з вечора попереполіскував та порозставляв, так вона і стоїть, і ніхто не навернеться у шинок з ногою. Та чого ж це так у славному сотенному містечкові, у Конотопі, чого так стало тихо і смутно, що не чути ніякого ні від кого гласу? І ні на одній вулиці не зустрінеш ні одного чоловіка, неначе нехай Бог милує, усі люди у усім містечкові повмирали, або, і то не лучше смерті, кримські татари похапали. Де ж вони подівались, що повідбігали і від хазяйства свого, і діточок манесеньких? Та нехай би вже жінки, їм хоч цілий день, зібравшись у кучу, теревені правити. А що мужики їх та діти без обіду,
Так то їм і дарма. А то ж і ні одного чоловіка не зустрінеш. Де ж вони є? Еге ж, аж ген-ген усі зібралися круг ставка та й дивляться. А навіщо дивляться? Так гай-гай. Такого привидення навряд чи є хто в нашому селі самий старий, щоб тямив, яке теперечка буде у Конотопі. Та що ж там таке? Посеред ставу убито 4 палі товстеньких, а угорі пов'язано вірьовками, та в 5 якось то хитро та мудро попереплутувано. Та у кожній палі угорі дірка продовбана, і туди вірьовка просунута. А по ставку їздять люди у човнах, а вони не рибалки, бо в них на човнах не сіті і не в'ятері, а теж вірьовки. А що на березі, так там-то увесь народ із славного сотенного містечка Конотопа іще зібрався, як і сонце не сходило, і місяць негаразд зайшов. От там-то і матері, що покидали їх хати, і маленьких діточок, і поросяток, і птицю, і коровок, і по печам не топили. От там-то й чоловіки, що покидали дома недужих жінок, і скотину, і позабували, що треба у поле їхати. Усі позбиралися дивитися, яка тут буде проява. Та чимало ж їх тут і було. І по всьому берегу, і кругом по горбикам, от як зерна у мішок набрати, так їх там тісно так було. А хлопці та підпорубочі, котрим із-за людей нічого не видко, так аж на верби позлазили і вкрили їх, мов ті галки. А крик, а гомін від того народу, батечки, неначе вода шумить, як у повідь греблю прорве. Усі разом говорять, і ніхто нікого не слуха, а вже ніхто, як наші жіночки-цокотухи. От там-то і шинкарка з невістками своїми, щоби ж них тільки шинкареві і виспатись. Говорять, щебечуть, розказують, хто вчора був у них у шинку, наскільки випив за гроші, наскільки хто набор узяв, хто що заставив, хто з ким і як полаявся, кого прийшла жінка та зайняла шинку, хто жінку в потилицю погнав і очіпок з неї збив, що волосом на всю вулицю засвітила. Як дівчата, обманюючи замість буцімто батькові, для себе купують горілку та по городам нищечком з парубками п'ють, та понапивавшися, перекидалися та боролися, Та годі бо, не усе розказуй, загомоніла шинкарка на невістку, так та й замовкла. А щось, мабуть, добре хотіла казати. А там, з другого кінця, край верб, школярі, замість того, щоб у школу йти та на кому з часловця, кому з псалтиря стихи твердити, а кому мно-тло складати, вони, зібравшись у купку, та скомпонували віршу на свого дяка, та нищечком на 6-й глас і виспівують. Прийдіте усі прихожани, подивітесь, наші всі дяки п'яні, а найбільше Симеон, обаче, от горілки нічого не баче, а накрилась і не вміє співати, і псалтиря забув читати, тільки й вміє школярам собітки давати. Днесь дячиха раз йому голову мила, а і змивши, світло погасила. Як же вріже їх на сім слові пан Симеон різкою, що з дому приніс, та як пожене їх нею до школи, а сам, поганяючи їх, божиться, що за сюю прикладку опріч субітки, що по закону подоба, буде їх шкварити, що в Бога день цілий місяць. А там, біля млинка, от там що діється, гай-гай. Аж 30 козаків, хто з пікою, хто з нагайкою, хто з добрим києм, хто з вірьовкою, а хто з колякою, та усі, що держаться міцно за вірьовки, а тими вірьовками зв'язано аж 7 баб. А що то за баби? Ге-ге-ге, а що то за баби, так я вам розкажу.
Перша, збудь вік, Пріська Черячка. З молоду не раз сиділа у куні, позводила на той світ аж 3 мужиків і усю худобу попереводила на зілля та корінці та на усякі ліки, та й лічить людей чи від лихоманки, чи від гризі, і від заушниць, бо вона з молоду давила зінське щеня, зніма остуду, переполох вилива, злизує від уроків, сонниці заварює, і чого-то вона не знала. І до неї з усіх місць, аж верстов за 20 наїжджали болящі. То іншому кому жити, той поможе, а кому умерти, то зараз після її води і умре. То Пріська і каже, не так він не дужав, щоб йому животіти. Раз пан Пістряк та просив її, щоб дала йому любощів, щоб його усяка чи дівка, чи молодиця, на яку оком накине, щоб його полюбила. Отже ж то випив тих любощів та й пішов на вечорниці. Та тільки було, що розходився, як же йому завадить, так і додому не добіг. От з того часу і став на неї гонитель. Друга була Химка Рябокобилиха. Стар чоловік замирала на своїм віку. І вже коли в кого що пропаде, то й не думає йти до ворожки. Вона самій умілій брехню задасть, а скаже на того, на кого хоче та на кого сердита. А їй як не вірити, коли вона, замиравши, бачила, яке на тім світі є мученіє і злодіякам, і табашникам, і брехунем, і мандрьохам. Так було, кого і до ратуші приведуть, піймавши на бакші з огірками або у коморі з салом. Та коли Химка скаже, що не він крав, то було зараз і пустять та приймаються за того, на кого Химка скаже, що хоч його тогді й у селі не було. Отак було, сказала раз і на пана Пістряка. Що то? І старшини не минула, що буцім він у чоловіка бджоли відрізав. Воно йому так і минулося, звісно, як писарю, тільки вже він на неї з тієї пори націлив. Третя Явдоха Зубиха, стара та престаренна. Але старі діди, що вже на силу ноги волочуть та розказують, що ще як вони були під парубочими, так вона вже й тогді така стара була, як і теперечки, так що, коли б не збрехати, було їй літ з 50 зроду. І кажуть про неї люди, що вона як удень, то і стара, а як сонце заходить, так вона й молодіє. А у саму глупу північ стане молоденькою дівчинкою, а там і стане старіця, і до сход сонця вп'ять стане стара така, як була учора. Так вона, як помолодіє, то й надіне білу сорочку і коси розпустить, як дівка, та й піде доїти по селу коров, овечат, кіз, кобил, собак, кішок, а по болотам жаб, ящериць, гадюк. Уже пак така не здоїть, кого задума. Хоч і ні за що, і нічого нема, то вона таки возьме своє. Раз пан писар Ригорович читав перед громадою якесь то предписання від начальства, і хоч перед тим днів з 5 кріпко курив, а тут складав добре, і вже було по верхам узявсь, як ось і йде Зубиха та й глянула на нього, і тільки і всього, що всміхнулась. Так що ж, він зараз бумагу об землю, підтикався та й давай вегері скакати перед громадою. Сміху було такого, що не то що. Та з того часу і став пан Пістряк, тільки хоч трошки погуля, то зараз і пожене химери. Отака то булася Явдоха. Четверта Паська Псючиха, не так стара. Так та усе нишком, не хвалячись, чаклує. Тільки й бачать її, що як усі полягають спати, а вона й вийде на двір та й махне рукою. То куди махнула, туди й хмари підуть. А хто б то до неї не прийшов, щоб або поворожила, або дала яких ліків, або хоч що-небудь таке, щоб хоч щось їй поклону не приніс, нічого не озьме і каже: «Я нічого не знаю, ідіть собі геть». Ну-ну, така то й не зна.
5 була Домаха Карлючківна. Як ще з молоду дівувала, так така була хороша, що й розказати не можна. Зростом собі невеличка, хоч у яку хату ввійде, то головою стелі достане. Суха та цибата, на голові волосся, як на кужелі вовна, а коли роззявить рот, так і лопата улізе. Нісочок, як у рябця, а як дивиться з Конотопа очицями, так одним у Київ, а другим у Білогород, та й ті, мов сметаною залеплені, а личком біленька, як чумацька сорочка, та ще й тому, мов граблями, уся твар її подряпана. От з такою-то красою вона дівувала. Перш зажадала поповичів, далі спустила на писарів з ратуші, забажала опісля вже й хлібороба, так ба, і личман не дивиться. Нічого робить. Пов'язала сіду голову, перейшла жити у пустку, що на леваді над болотом, та й стала чаклувати та людям капості робити. Вже й не думає ніхто заняти. Ось тільки не поклонись їй звичайненько, або пхни не бачачи, або що-небудь, то зараз і залящить. Будеш мені, песький сину, тямити, тривай лишень. То так і є. Або ходячи спіткнешся, або за обідом подавишся, або п'яний що-небудь загубиш, а вже не минеться так тобі. Хоч, як там кажуть, не тепер, а в четвер, хоч через год тільки вже не пройде тобі даром. Аж страшно більш про неї розказувати. Цювор їй, ще щоб не приснилось. 6 була Векла, старого Штирі невістка, а 7 Устя Жолобиха. Так нехай вже хто інший розказує, а мені ніколи. Чогось конотопський народ загомонів і закопошився, і комусь розступаються, і дають до ставка дорогу, та вже пак і не до поросят, коли свинь. Смутний і невеселий, надувшись, як той індик перед індичкою, хваброї конотопської сотні пан сотник Микита Уласович Забрьоха іде до конотопського ставка. Хоч на ньому і черкеска синя з позакидуваними назад вильотами, і татарським поясом підперезана, і ножик на ланцюжку за нього застромлений, і пика вмита, і борода виголена, і на голові шапка, та як йому були очі заспані й надуті, то й видно було, що він цілу ніч гуляв. Та й правда ж була. З журби цілісіньку ніч смоктав носатку, а паська няньмичка його знай доливала. Так після такої роботи, коли не виспишся, то й будеш довго чмелів слухати, я вже се знаю. Так куди ж йому не бути смутному і невеселому? Хоч і підійшов до людей, що перед ним усі шапки познімали і поклоняються йому, а він іде собі, надувшись, і ні на кого й не дивиться, тільки щоки роздува, щоб усі знали, що він тут, здесь, є старший. От підійшов до ставка, кинув оком туди-сюди та й крикнув грізно: «А що?» «Совершенію готовася», – відізвався до нього конотопської сотні писар Прокіп Григорович Пістряк, стоячи біля калавурних, що стерегли низку відьом, і придивляючись пильно, щоб котра з них, перекинувшись або сорокою, або свинею, та не дала б дьору. А як почув гомін свого начальника, то зараз, знявши шапочку, і підійшов до нього, і поклонився йому низенько, і каже: «Вожделінного умоіступлення, з дневним містопребиванням вам, пане сотнику, утрисугубляємо». «Спасибі», – сказав голосно Уласович, не розчухавши, що йому наговорив пан Пістряк, теж не вмівши й до ладу слова сказати, а так, щоб на ум збереде. Та при тім слові тільки трохи підняв шапку з голови та між її наплюснув 5 на голову та й сказав повагом, усіх озираючи і ні на кого не дивлячись: «Здорові!» А це вже, звісно, і усюди так поводиться, що чим наш начальник дурніший,
тим він гордіший і знай дметься, мов шкуроток на вогні. «Здоров був, батьку вельможний пане сотнику!» — заклекотіла громада, загули чоловіки, залящало жіноцтво, запищала дітвора, та й поклонились йому незесенько. От Григорович і шепче пану Микитові на вухо: «Сотворяйте ж діло начинання, угобзіте у нашій Палестині порядок». «Цур, дурня та масла грудка!» — шепнув йому на відвід пан Уласович. «Як мені укобзити? Як чи там, як, коли нічого й не второпаю, що це таке є?» «Так не творійте ж мені возникновення ні у єдинім ділі», — сказав писар та й пішов до свого діла. Еге, та хоч пан наш сотник Микита Уласович і не мав 9-ї клепки, та ще таки стільки глузду стало, щоб розібрати, що, коли каже: «Не піп, то й не ймикайся в ризи». Зовсім не тямив діла, так і не вередував вже нічого, не так, як наш генеральний суддя, нехай царствує. Той було і не думай його зупинити. Чи до діла, чи не до діла, знай, підписує, що попада. Писар було зупиняє: «Так де? Не хочу, каже, щоб діло валялося. Підпишу, от йому й кінець». То було писар, коли тільки побачить, що суддя у колегію йде, зараз і ховав усі бумажки, а то він їх усі зараз і попідчищує. Раз, ось міху було. Я ще служив тоді в колегії і вчив склади писати, бо був ще хлоп'я по 19-му году. Писарчата узяли та й списали таку бумагу, що суддеві ученці постригтись, а його жінку віддати заміж за пана обозного, що з нею було частенько у лісок за губами ходить. Ну, та й положили той лист перед суддею. Тільки таки, що ввійшов, сів, побачив той лист, потяг до себе, перехрестився та й каже: «Щоб недовго морити, нехай собі дякують, що швидко діло рішив, а винуватий нехай жалкує на себе». Та чирк і підписав рукою власною. А хлопці, ха-ха-ха-ха, на силу писар їх у потилицю попрогонював і, розтолкувавши суддеві той лист, порвав його на шматки. Та дарма, будемо своє договорювати. От пан Уласович стоїть собі, узавшись у боки, як той хверд, що в київській громадці, аж ось і підійшов до нього Хома Калиберда, стар чоловік, та, знявши шапку, поклонився йому разів з 5, а далі осмілився і каже: «Спасибі вам, пане Уласовичу, що кохаєтесь у старовині. Ще покійний ваш дідусь, пан Опанас, таки забрьоха, нехай над ним земля пером, і той не давав нас зобижати. Хоч трохи було засуха у хвати, то він зараз за поганських відьом. Та як 3-4 втопить, то де той дощ і озьметься. І усе було гаразд. Що то старовина, любезне діло». «Буде й новина непогана», — сказав повагом пан Забрьоха та й відступився від Калиберди, щоб той не дуже налазив на нього і щоб часом не позапанібратав з ним. Та щоб швидше від нього відчепитись, гукнув на Григоровича і каже: «А що?» А той, упоравшись зовсім, іде до нього й кахикає, і уси закручує. Це вже така звістка, що з письма стане говорити, та й каже: «Приспі у рем'я совокуплєнє сотворити й погрузити нечистоту во істочники водния. Ануте, братія, дерзайте!» Каламурне козацтво, як почули писарське повеління, зараз і відчепили з відьомської низки веклу штриху, ухопили її мерщій за руки й за ноги, цупко, щоб не викрутилась, та регочучи й помчали до човнів. Вона кричить: «Пробій!» Діточки біжать за нею та й голосять, неначе вже вона і не жива. Старий Штиря туди за ними шкандиба, та плаче, та лає і козаків, і сотника, і найпуще писаря. Так ніхто їх і не вважа, а ще деякі скучі кричать: «Держи, бо Йосипе, дужче, бач, пручається!»
А інший каже: попалась, а що, це тобі не корову північ доїти. Та й багато дечого прикладували, аж поки її до човна донесли, утеребили у човен і тут ще пуш держали. Як же довезли до паль, тут скрутили їй вірьовками руки й ноги гарненько, та вірьовки й попродівали у петлі, що на палях, та, підсунувши її вірьовками угору, як плюснули разом у воду, та як каменюка пішла на дно, аж тільки бульбашки забулькотіли. «Тягніть назад, тягніть! Не відьма вона, не відьма!» – загула громада в один голос, а хто молодший та ближче стояв, так аж кинулись поміч дати тим, що біля вірьовок. «Погружайте, погружайте, паче й паче, тресогубо окаянною щерь хананейською!» Як віл ревів Прокіп Григорович і спиняв людей, щоб не витаскували назад векли. «Слухайте мене, на усі заводи!» – кричав Уласович. «Адже я сотник, я повеліваю, тягніть назад! Адже не зринула, так вона й не відьма!» «Не відьма, не відьма, не знирнула, не звідьма, тягніть назад!» – кричав увесь народ, і вже писаря ніхто не послухав, і витягли веклу зовсім мертву, відчепили від вірьовок і, не кладовивши на землю, стали на руках відкачувати. Поки сеє ділось, пан сотник, відпочивши опісля крику та турбації, підкликав до себе Григоровича та й спитався: «Скажи мені на милість, за що її повелів топити? Жінка ще не стара і багатого, і чесного роду, не чути було за нею ніякої примхи. Суджу по правоті, без усякого возніклонєння дівствою», – сказав Григорович. «Она суть, хоча іще без старості жона, но і мать пінязя й до біса. Просих і не дала, позичах і не повірила, стражі предах і не відкупалася, як уже другі прочії. Сього ради розмислих ю погрузити і не історнути оттулі, донде же не дасть мені, чого й колеко поршу. Живуща матері її дуля, тресугуба живуща». Зрю, що вже її відтрусили. Нехай благоденствують до якого часу. «А воздайте сюди Устю вечериху!» – гукнув Григорович на клавурних. Притаскали Устю, і теж усе було щось з веклою, тільки Устя, як плюснули її у воду, так тут їй і амінь. Хоч і трусили, та і не відкачали, так і зосталось. Питавсь пан сотник у писаря і про сю, так нищечком йому признавсь, що, каже, желах совокупитися з її щерією Одарією, дуже ліпообразною, і вона, трисогубо нечестивая, замість желаємої дівиці, восклонила у кишеню мою тисячеклятий гарбуз, і покри предняя і задня моя срамотою, як рубищем, так се їй за оноє діло таковая пинхва. Аж ось і перемішав їм Талемін Левурда, кланяючись низесенько, і просить: «Будьте ласкаві, пане сотнику Уласовичу, може б сполоскали і мою жінку трохи, бо трохи вона, чи не відьмує». «Давай її сюди», – неначе проспівав, так заговорив пан Забрьоха. «У нас не попадай, зараз провчимо, а найбільш тих, що добрих людей замість рушників та годують гарбузами». Так здумав своє лихо, здихнув важко та голову понурив і стоїть. А Прокіп Григорович ще тільки почув, об чим Левурда став прохати, та так і затрусився, неначе циган на морозі. Очі йому так і заблискали, пика почервоніла, губи задрижали, і ледве-ледве може слово промовити. «А як ти, а за що твою жінку потопляти? Хіба ж вона волшебствує?» «Хе-хе-хе, а як же не волшебствує?» – казав Талемін Левурда Уласовичу. «Ось послухайте сюди, добродію. Разів з десяток таки мені привидєнніє було, що у саму глупу північ хтось і стука у вікно. Стука, стука, аж поки моя стеха, знаєте, жінка, прокинеться. Прокинеться та й вийде з хати, а я й засну.
та вже перед світом вернеться. То я й питаю, де ти, кажу, була? А вона й каже, ходила до коров, та оце змерзла, та й ляжу. А я кажу, лягай. А вона і ляже, та каже, змерзла, а сама як вогонь. Так се, бачите, добродію, вона не до корову ставала, а чаклувати, певне, чаклувати. А на той неділі, так я вже іменно бачив чорта живісінького, як от вас, пане сотнику, бодай ви здорові були. Ось бачите як, поїхав я на ярмарок та мав там пробути 3 дні, та як мені завадило, так я у той же день і вернувся, пізно вночі. Стук-стук у хату, жінка не відчиня, і з кимось розмовлята регочеться, і світло є в них. Я як рвонув двері, так защіпка й відскочила, а я ввійшов, дивлюсь, аж в неї в гостях чорт. Та от як бачите, словнісінько, як пан писар, Прокіп Ригорович, нехай здоров буде. Така йому і пика, і одежа, і усе таке. Я до чорта, а він від мене. Я за ним, проклятий чортяка, та у сіни, а сінешні двері засунув я таки. Він бачить, що не переливки, та у трубу. Я як злякаюсь, як вернусь у хату, та напіл, та що то, і кожухом укривсь, і сам дрижу з переляку, що бачив чорта, і що моя жінка з ним дружить. От я вам і кажу, непевна моя жінка, зовсім непевна. Сполощіть її хоч трохи, може, тогді дощ піде. А що ж, так і сполоснути, пане писарю, ану, так то сказав пан сотник Ригоровичу. Як же той крикне на нього, так що, ну, чи ви обуяли, закричав на нього, чи ви таки попросту одуріли? Вам не довліє ніякого рішення впускати без потребності моєї, за тим, що треба усякое діло угобзити і законне присовокуплення соєдинити. А ти, гаспецька лебурда, от що касательно тебе закон повеліва. Онного неуключимого Толемона Левурду, наважденням своїм приведшого сожитіє своє серед жінку до дружелюбія з сатаною, Дух Свят при вас, пане Уласович, убо подобає забити усякому такому сину нозі укладу. Агов, хлопці, поймітесь його і водворіте у ратушу, і присовокупіте нозі його доклади, бо сам сознання учинив, що видів осязяв живого чорта, убо він є колдун, чаклун, воутріє і зобію киями сього грішника. Поки се пістряк розказував, а сердешного Левурду вже й помчали до ратуші, а Ригорович повів оком, та з якоюсь молодицею чорнявенькою ззирнувсь, усміхнувсь, покрутив вус та й гукнув на калавурних козаків. «Ану-те, водворяйте у преісподній води до маху Карлючківну!» І після Карлючківни тільки забулькотіло, а громада, бачачи, що вона не вирина, загомоніла. Ні, вона не була відьмою, не була. І Пріську Черячку, і Химку Рябокобилиху, і Паську Псючиху топили, і котру втопили, а котру відволодили, що народ аж об поле руками б'є та дивується ще й каже: «Де ж та я відьма? От усіх топили і всяка порина, а відьма не знаходиться». Микита Уласович вже й дрімати став. По його так вже б пора б і додому. Чи будуть дощі йти, чи ні, йому нужди мало. Не стане свого хліба, йому принесуть. Конотоп не мале село. Без сварки і лайки, і без позивання не обійдеться. Усе, знай, позіха та погляда на свого пістряка, що задумався та пальцем, знай, штрика то в лоб, то в ніс. Думав та й крикнув: «Давай, остатки во язицях, водворики сюди, я вдоху зубиху!» Приперли й ту, відопхали човном до паль, підв'язали вірьовками, підняли до гори. Плюсь, як об дошку, так наша Явдоха об воду, і не порина.
А як рибонька поверх води, так і лежить, і бовтається зв'язаними руками та ногами, вихиля черевом і попереком і приговорює: «Купочки, купусі, купочки, купоньки». Увесь народ так і жахнувся. «От відьма, так, так!» – закричали усі. А Микита Уласович як позіхав, та побачив сеє диво, та так йому рот роззявлений і зостався. А Прокіп Григорович так аж танцює понад берегом та знай нетрудяще кричить: «Востягніте ще, верзіте во тьму водною!» Так що ж бо? Як не пащекує, а Явдосі нічого не зробить. Підтягнуть, гепнуть її скільки сили у воду, так не порина й не порина, та ще й глузує над усіма, та усе знай товче: «Купочки, купоньки». «А вознесіть сімо каменія і плинхводіланія», – здумав пан Пістряк, і так і народилася цілісінька куча цегли й каменюк усяких, що хлопці, почувши приказ, зразу мутнулись і нанесли. «Возложійте каменія на нечестивою вию її, і на руці, і на нозі її, паки потопляйте її», – так командував Григорович, аж підскокуючи круг ставка, та з серця аж з зубами скрегоче. Нав'язали моторніші цілісіньку низку каменюк на вірьовку, і, підвізши на човнах, аж на силу 3 чоловіка підняли тую низку та й накинули Явдосі зубисі на шию і думають: «От пірне». А вона, урагова баба, і не дума. Плава поверх води, та що ослабонили їй руку і вірьовки, так вона нею полощиться та й жартує: «А що ж, намистечко мені на шию почепили, а перснів і нема? Еге, бач, які добрі, кете і перснів на руки, і замість черевичків чого на ноги. Сокрушайте трисугуба окаянною кощунку ханаанською, чернь халдельською», – кричав, як опечений Прокіп Григорович, та аж запінився, як скажений, бачачи, що нічого відьмі не зробить і що вона над ним кепкує. Нав'язали їй на руки й на ноги каменюччя, бо живсь той чоловік, що мені про це розказував. А хто й казав, коли, знаєте, Йохім Хвайда, що позаторік вмер, так божив, що пудів 20 нав'язали їй на шию, на руки і на ноги, та, відчепивши від вірьовок, та її пустили у воду. Та що ж будеш з сучою-присучою бабою робити? Так і плава поверх води, і руками і ногами бовтається, і знай приговорює: «Купочки, купусі». А далі урагова баба обізвалася й до писаря, та й почала його кликати: «А ходи, Прокіпочко, сюди, нумо у купці купатись. Ходи, бо не соромсь, от надіну на тебе намистечко і перснів тобі дам». А Григорович аж увесь чуб обірвав собі з серця, що й поганенька б то баба, та над ним глузує. Далі кинувся до Уласовича та й каже: «Неусомнітельно сія баба сут от баб єгипетських. Вона єхидна прилюта, похитила дождевиє каплі іскри у себе у чванці або в інному місцеві. Повели, пане сотнику, возмутити її розанами, та потерпить до претерпимості і да розпустить хляби водні, і да ороситься земля». «Ой, ну не второпаю, пане писарю, що ви говорите. А я кажу вам, робіть, що знаєте, тільки швидше, бо вже обідня пора. Я вже давно дав дьору, так хочеться дивитись на сю комедію, що на бабі цілісінький вісь каміння, а вона не тоне, а плава поверх води. Робіть собі, що знаєте, а я буду наготове дивитись. Я на те в конотопі сотник». Повелів Григорович піймати у воді відьму Явдоху. Так де? Хлопці човнами і не здоженуть, і вірьовками накидають, так усе нічого. Так прудко плава, як тая щука, тільки попереду й позаду хвиля устає, бо, звісно, як відьма плава, вже пак не по-нашому. Плавала, плавала, шниряла, шниряла, та як бачить, що усіх потомила, так і піддалась. Що ж то зрадувався народ, як злапали відьму Явдоху зубиху. Усі кричать, гомонять, біжать до неї, проти неї. Усяк хоче тусана або запотилишника їй дати. Та їй за що? Нехай не краде з неба хмар, не хова дощу у себе в миснику. Ось як усі біжать круз неї, то за нею, та її аж на руках несуть, боячись, щоб не вирвалась та не втекла. А вона й байдуже.
Вона співа весільної пісеньки, як молода з дружками ходить. А наш Григорович перед веде та аж біжить з радощів, що таки напав на відьму, і що він її тепер скрутить і вимучить з неї, щоб віддала дощі назад, що покрала, та з радощів такі баляси точить, що не тільки хто, та й сам себе не розбере, що він і говорить. Далі закричав: «А дадіте сімо вербових, і удвойте лозових, і возглуміте її, і лекосили вашої буде». Де взялись і різки, скрутили зубиху Явдоху. Тільки що класти її, вона як то руку випручила, та й повела нею кругом по народу. Отже ж слухайте, що з того буде. От як положили її, по 2 парубки сіло на руки й на ноги, а 2 узяло здоровенні пучки різок та й почали чистити. Дже, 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 аж засапались б'ючи. Б'ють, і вже цурпалки летять. А що ж Явдоха? Лежачи під різками, казку каже. Був собі чоловік Сашка, на ньому сіра м'яшка, повстяна шапочка, на спині латочка. Чи хороша моя казочка? Та бийте окаянною ханаанку, аж заревів Пістряк. Хлопці деруть щомога, а Явдоха своє. І ви кажете: та бийте окаянною ханаанку, і я кажу: та бийте окаянною ханаанку. Був собі чоловік Сашка, на ньому сіра сірм'яшка, повстяна шапочка, на спині латочка. Чи хороша моя казочка? Та деріть дужче, крикнув ще ємочий сам пан сотник Конотопський, Микита Власович Забрьоха, що вже його дуже брало за живіт і печінки під серце підступали, бо не обідав і досі. Хлопці перемінились, узяли нові почки і стали пороти, а зубиха знай своє товче. І ви кажете: та деріть дужче, і я кажу: та деріть дужче. Був собі чоловік Сашка, на ньому сіра сірм'яшка, повстяна шапочка, на спині латочка. Чи хороша моя казочка? Соплетіте резонацію стернія і удвойте їй поруганія на лядвії, скомандував пан Пістряк, довго думавши, що б їй ще придумати. Хлопці чешуть Явдоху терновими, а Явдоха своє товче. І ви кажете: соплетіте резонацію стернія і удвойте поруганія на лядвії. І я кажу: соплетіте резонацію стернія і удвойте поруганія на лядвії. Був собі чоловік Сашка, на ньому сіра сірм'яшка, повстяна шапочка, на спині латочка. Чи хороша моя казочка? Та й до вечора не переговориш усього, що там було. Вже не тільки Григорович Пістряк, та й сам сотник Забрьоха почав сердитись, що нема кінця ділу. Б'ють бісовську бабу. Скільки хлопців перемінилося, скільки різок перебрали, і вербових, і березових, і тернових. А їй і не позначилось нічого, неначе тільки що лягла і ні трішечки і не бита. А вона собі знай, товче свого чоловіка Сашку. Отже ж то, як сеє діється, і гаспецьку католикову Явдоху б'ють, проліз крізь народ, та так і обступили Явдоху, та й не надивуються Демко Швандюра, стар чоловік і непевний. Подививсь, помотав головою та й каже: а що це вам за іграшки далися? Чи то пану сотнику знать скучно стало, так ви його забавляєте, як малу дитину, що різками порете, неначе кого путнього, вербову колоду? Як колоду? Що це він каже? Де там колоду б'ють? Загула громада і, дивуючись, розпитує. Де колода? Не бачите? Так дивіться ж, сказав Швандюра та й повів рукою по народу навпаки сонця. Так що ж, удивлення та й годі. Тоді усі побачили, що лежить товста вербова колода, попереплутувана вірьовками, і сидять на ній 4 хлопця здоровенних, і держать її якомога, щоб не пручалась, а 4 б'ють тую колоду з усієї сили добрими різками, неначе кого путнього.
а біля тієї колоди лежить сама по собі Явдоха-зубиха, і не зв'язана, і регочеться, дивлячись, як працюються люди замість її та над колодою. Так, скажете, се і не удивлєніє? Се вона, як її покладали парити, так вона рукою повела й напустила на усіх, хто був тут, мару. А Демко свіжими очима прийшов і бачив, що твориться, і як дещо знав і вмів проти цього що-небудь робити, то він і відвів мару від людей. От тоді тільки побачили, що били не Явдоху, а вербову колоду. «Ге-ге-ге-ге-гей!» – зареготався народ. Вже нащо пан писар, що сердив скріпко, а тут і сам розреготався, як узрів таку комедію. І що ж будеш робити? Звісно, що проти насилки нічого не зробиш, коли не вмієш, як її відвести. Ну, посміявшись, прийнялись радити, що з Явдохою робити. Той те, другий друге каже, а Демко швандюра той гаразд навчив. Таки, каже, нічого не думайте, а положивши, дайте добру хльосту, поки відверне дощі та роси, що знаю в неї на намисниках та на полиці. Та не бійтесь нічого, при мені не здужа навести. Коли ж і наведе, то я відведу. Хоч вона і відьма, та й ми, хоч не усе, а що-небудь таки знаємо. Нехай вона й прирожденна, а я тільки вчений, та дарма, побачимо. «Так восклоніть же її паки!» – закричав Ригорович, «і сотворіть їй школярську сікуцію, якоже і нам вооноє урем'я собітки твориша». Ще добре й не вимовив, а хлопці вже й мотнулись, розперезали, положили, січуть, і вже наші Явдосі не до казки. Вже і в неї у самої на спині латок 70, як у чоловіка Сашки. Мовчала, мовчала, хотіла відтерпітись, так ще не родився той чоловік, щоб утерпів під різками. Далі як заскавучить, як заскиглить, а далі як стане кричати: «Не буду до суду, до віку, батечки, голубчики, пустіть, пустіть, вернуй дощі, вернуй роси, буду тобі, пане сотнику, і тобі, Ригоровичу, у великій пригоді, тільки пустіть». «Годі», – повів Микита Уласович голосом поважно, а Пістряк знай своє: «Усугубляйте паче і паче». Хлопці не знають, кого й слухати. Половина б'є, а друга жде. «А бодай вас, пане сотнику», – так загарчав на нього пан Ригорович, «і ще було у п'ятерить уподобало за такової злодіяння. Се вона мені зробила, що я після перепою химери погнав. От таке злодіяння». «Але злодіяння», – казав пан Забрьоха, «тобі б усе тільки злодіяння й робити. Тут тільки трихи та мнихи, а вже обідати пора. Чи ще буде після такого парла дощ, чи ні, хто його зна. А що ми голодуємо, так все певно. А що нам, суча баба, з серця втнеть який бешкет, так і того треба боятися. Звели лишень покинути Явдоху, нехай відпочине після такої бані. Нехай тепер ханьки мне, ми ще доберемося до неї. Ходімо, Прокопе Ригоровичу, до мене. Паська наварила мудрого борщу, а після обід не буду скатись та розкажу тобі, який мені бешкет зробили позавчора у Безверхім хуторі. Ти ще цього не знаєш». Сказавши сеє, потяг пан Уласович додому. Прокіп Ригорович нас зоставсь і стоїть, мов обпечений. Узяли його думки та гадки, який то там бешкет зробили пану сотнику у Безверхім хуторі. Думав, а Явдоху за тим, знай, чешуть, аж цурпанки летять. Далі підняв палець догори і каже: «Догадавсь, сього мені й треба було. А покиньте, хлопці, бідну бабу понапрасно мучити. Пан сотник звелів було її парити до вечора, а я її помилую». Підвели Явдоху й ледве-ледве живу поволокли її додому. Народ так заклекотів за нею, все кричачи: «Відьма, відьма, покрала з неба дощі». А Ригорович іде собі та щось дума, далі й каже: «Такої мені і треба. Піддобрюсь і до неї,
Вона допоможе його втопити, а мені винирнути з писарства та на панство. Та й потяг. Смутна і невесела ходила по своїй хаті, проводивши когось від себе і зачинивши двері, конотопська відьма Явдоха Зубиха після прочуханки, що їй дали край ставка при усій громаді за чаклування. Хто ж то був у неї тогді, як усяк її цурався, бачивши, що вона є прирожденна відьма, і що у воді з каменюками не тоне, і дощі з неба краде, і мару на людей на села. Але хто? Не хто, як наш Прокіп Григорович Пістряк, конотопський пан писар. Він-то, почувши від пана сотника Уласовича, що йому було у безверхім хуторі від панночки Олени, він зараз узяв на думку, як би то йому свого сотника зовсім з'їсти. От від обід прийшов до Явдохи, приніс їй усяких гостинців і помирив з нею, що буцім се не сам він звелів її і топити, і парити, а що се пан сотник вигадав, і що буцім то хотів він її до вечора парити, а він же взяв свою голову. І став її пильно прохати, щоб якби того пана Микиту зовсім у дурні пошити. Він оце увечері прийде її прохати, щоб Явдоха так зробила, щоб Йосипівна його полюбила і за нього заміж пішла. А він піддасться у чаклування, так тут його і начинити дурним, щоб із сотенства відцурався. А намість того настановити сотникам його, Пістряка. І обіщав, що тоді Явдосі своя воля чаклувати, як і скільки захоче. Хитра Явдоха наче і піддалася. Подарунки забрала і обіцяла все зробити, чого Григорович бажав, і проводила його оце з хати. Довго вона після нього ходила по хаті та щось думала. Вже б то її сісти хочеться, так не може притулитись, так що щиро її повчили. Вона лежала і на печі, і на лаві, так не влежить довго, бо тільки й можна животом лежати, гарчерева або боком і не думай. Так її усюди списали. Ходить по хаті, ходить та й погляда на свої глечики, горщики, кухлики, де з усякого звіра і з усякої гадини є молоко, що вона з них понадоювала, перевертаючись до кожної матки усе різно, щоб не жахались і давались доїтись. А усі тії глечики, горщики, водянчики, кухлики стояли деяке на полиці, інше на намиснику, було й на припічку, було й на самій печі. Яке вже поставлене на сметану, а яке ще стояло під лавкою та край помийниці. Під полом лежали всякі трави й коріння, м'ята, любисток, терлич, папороть, собаче мило, дурман, усякі реп'яхи, куряча сліпота та й багато дечого. На полу на подушках лежав кіт мургований та усатий, і тільки йому й діла, що їв та спав. Та коли що було надума, то зараз до своєї хазяйки і озветься «Няу-няу». А вона усміхнеться та й каже «Так-таки, котусю, так». А коли вона що надума, то й питається його «Чи так, котусю?» То він до неї «Няу-няу». Еге, і знали один одного, що говорять. Більш у неї не було ніякого хазяйства, та й нащо їй? Чого забажала, то уночі перекинулась чи собакою, чи мишею, чи жабою, чи рибою, і чого їй треба, усього достала, і є у неї. Так вона то, сумуючи, ходила по своїй хаті і, поглядаючи на своє зібрання, казала собі на думці: «Є усяке, не піду до людей позичати». Далі зирнула на двері, що, я ж кажу, тільки що зачинила, проводивши когось то з хати, і каже: «Приводь тільки швидше проклятого сотника, я йому віддячу. Я б тобі, Григоровичу, хука усучила, та нехай лишень опісля. Тепер ти мені прислуговуй, а як з'їм гаспицького забрьоху, тоді приймусь і за тебе, сучий пістряче».
Хороше, що оце ти мені розказав про Забрьоху та про Олену. Ось я його оженю. Достанеться і тобі, що мене так занапастили, що й сісти не можу, і знущались надо мною, що при парубках порвали на мені і плахту, і сорочку, і пазуху розірвали, і очіпок збили, що я волосом освітила, та били мене, о, та били ж мене, ох, били ж, били, що ні сісти, ні лягти не можна, а усе отой швандюра, що зняв з них мару. Отак-то вона і довго сама собі розмовляла, аж поки в хаті зовсім стало темно, що хоч око виколи. Аж ось на вулиці загавкали собаки, вона й каже: «Ану, котусю, відкрий свої очиця й посвіти, чи не вони се йдуть». Кіт як розплющиться, як гляне своїми очима, та так як жар засяли, а Явдоха і бачить, що йде Микита Власович Забрьоха, конотопський пан сотник, а за ним писар його, Прокіп Григорович пан Пістряк, і щось у руках під плечем щось несуть. От вона зараз шатнулась, достала каганець, піднесла до кота, тернула його проти шерсті, так іскри з нього й посипали. І вона засвітила каганець, поставила на стіл, а сама полізла під стіл чогось то доставати. Аж ось рип у двері, і ввійшли пан сотник з писарем. Шапки з паличками постановили біля двері, а самі стали і озиратись, і пан Забрьоха і каже: світло горить, а її, бачу, і дома нема». «Де то вже нема», – обізвалася Зубиха, лізучи з-під покуття і таскаючи превеликенний горщок, ганчіркою зав'язаний. «Ось де я була. Оце доставала горщик з хмарами, що була заховала її на 39 рік. Так отже пан сотник Конотопський присилував мене повипускати хмари і дощ пустити». «Та вже, тітусю, годі обсім», – поклонився пан Забрьоха і став гостинець доставати. «Ось тобі хусточка, що мені попівна вишивала та подарувала. Так оце поклоняюсь нею вам. Так от ще аж цілісінька копа грошей. Тільки будь ласкава, тітко, не серце на мене і вибачай, що так з тобою прийшлося». «Все так, та є то, якось то не хотячи». «Як не хотячи?» – аж запищала, крикнувши Явдоха. «Як не хотячи? Коли б тобі хто так пику списав, то ти б не так сказав. Не хочу твоїх подарунків, цур тобі, пек тобі, війся з ними. Не мішай, іду дощі випускати, а то в 5 пеня буде, і завтра вже й не стоятиму. Пустіть мене, піду дощ випускати». «Тіточко, матіночко», аж в ноги упав сердешний Микита Уласович, та кістляві руки відьомські цілує та просить: «Не буду вже тебе турбувати, та й що мені за діло, що нема дощу? Отак пак. Я тут є сотник, голодувати не буду. Той прийде з хлібом, той з паляницею, той з буханцем, а інший і мішечок борошна привезе. Аби б тільки позивались, то нам, старшині, й дощі не під час, хоч би їх, тітусю, і повік держава у себе під покутем. От моїй біді поможи. Нате лишень, пожалуйте, от пляшка дулівки, от 50 тарані, ще свіжа була по весні, ось де ж і серпаночок. Тільки зділайте милість, пособіть моїй біді. Ось що я вам розкажу». Знаю про твою біду, якого тобі мудрого печеного гарбуза піднесла Йосиповна Олена, що з безверхого хутора, і як ти після нього на силу на другий день очуняв. Знаю усе. Аж і здивувався пан Забрьоха, що відкилясе, каже, вона усе зна, неначе тут була, та й став її пуще прохати, щоб вона вже не сердилась і заступилась за нього. «А що я тобі робитиму?» – питає Явдоха. «Не йде за тебе хорунжівна, так мені яке тут діло. Не йде, так скай другої». «Та де її у гаспеда скати?» – здихнувши, каже Уласович. «Одно те, що не придумаю, де другу скати, а друге те, що далебі не хочу, бо смертельно улюбив Йосиповну Олену, так що хоч би мені і суддівна, аби хоч і полковничівна, так я і не подивлюсь на них,
бо улюбив Улену усім тілом і душею, і серцем, і усім животом, і бачу сам, що коли її не достану, то або утоплюсь, або удавлюсь, або світ за очима піду. Поможи, пані маточко. Та беркить їй у ноги, та аж плаче, та просить, щоб не дала йому не своєю смертю пропасти, та так, щоб як-небудь поворожила, щоб вона за нього захотіла йти. Та як за тебе йти такій дівчині, вп'ять каже Явдоха. Вона дівка-козир, чи одежею, чи на виду собі, так зовсім дівка, худоба і грошей до ката, а ти що? Куди ти годишся? Та дарма, тіточко матінко, дарма. Нехай я й стидкий, і бридкий, і усякий, а ти таки зроби, щоб вона мене полюбила, та щоб за мене заміж пішла. Що копа, то копа оце на столі лежить, а от 40 алтин, та ще... Ні, каже Явдоха, та й відсунула від себе гроші. Мені сих креймахів не треба, нащо вони мені? У мене є усе, і чого забажаю, усього достану. Ну, а коли ти так пильно просиш, то нехай вже і змилосердюсь над тобою, тільки зроби мені от що. Що звелиш, пані матусю, усе зроблю. Чи ж звелиш конотоп спалити так разом з 4 кінців і запалю? Чи звелиш усю конотопську дітвору, що ви, відьми, не любите, так за один день усіх до єдиного і потрощу? І того раз, та мені тепер от що треба. Озьмите от того сучого та присучого сина Швандюру, що зняв мару з людей, що я була наслала, як мені сікуцію давали. Так озьми його під арешт, буцім він або прокравсь, або тебе лаяв, або що хоч на нього набреши і зведи пеню, та оббери у нього всю худобу, бо він собі заможненький. Та щоб на тебе родичі його не гримали, так ти віддайте і усе є пану писарю Ригоровичу. Благое діло і мудре рішення, пані Зубихо, єй, істинно, так обізвався пан Пістряк, сидячи собі на лавці край вікна, а Явдоха й каже, бо йому сироті нігде взяти, тільки що спадками живитись, а Швандюру возьми й вижени із села, щоб його й дух не пах. От коли се мені зробиш, то і я тобі. Мурлуняв, мурлу, обізвався відьомський кіт, і Зубиха схаменулась та й каже, ні, ще ось слухай ще. Домашена Ятрівка хменна зозулиха, не можна біля її хати йти, так і доклада мені про те полотно, що в неї з огорода пропало та якось опинилось у мене у скрині. Так вона мене злодійкою озива і усякі докладки доклада. Так чи не можна було її, підрізавши, теж з села вигнати? Та для чого не можна? Тільки кажи, усе роблю. Так казав пан Уласович, повеселішавши, що вже відьма стала до нього добріша. Оце усе, коли зробиш, то і я. Мурлу, мурлу, замурликав 5 кіт, і Зубиха знов стала договорюватись і каже, та ще от у чим пожаліюсь. Димко Сіроштан просвідку мені не дає. Позавчора хвалив, що мого кота вб'є. Так його то, пане сотнику, провчи та провчи. Та провчу ж, тітусю, так що до нових віників буде тямити. Тільки зроби й моє діло, пильно пристаючи, прохав її пан Забрьоха, і чого б то він не обіщався їй зробити, аби б вона так починила, щоб Хорунжівна за нього пішла. Ну, добре, синку, добре, коли ж так, то й так. Буде за тобою бігати Хорунжівна Олена і ночі не спати, як і ти за нею. Кицю, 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 мурлуняв, мурлуняв. Добре ж, казала Явдоха. А йди, пане Уласович, зо мною з хати та уступи з порога лівою ногою на пісок, щоб твій слід зостався й обізначився на піску. От і вивела його з хати, і слід його зібрала у хусточку і зав'язала. А далі, вернувшись у хату, посадила на лаві край стола, а Ригоровичу звеліла каганцем світити, а сама, узявши пана Забрьоху за лівий ус, і стала волосся відділяти. Заколупне нігтем волос та й лічить. 1, 2, 3, та як відбере 9 волосів, та 9-й і рвоне зовсім. Пан сотник кричить, пан писар регочеться, Явдоха Зубиха щось шепче та спльовує, а кіт мурличе на усю хату.
От так-то у бідного Микити Уласовича відьма виривала 9 волосся з лівого вуса і нарвала їх усіх аж 8. Достала шматок паперу і завернула туди теє волосся, а пан Забрьоха, повитиравши сльози, що так йому й текли від скубіння, став питати відьму, що коли вже, каже, вже зовсім поворожила, то вже я й піду. Іди, синку, здоров додому, та лягай спати, та й жди від хорунжівни присилу, щоб слав за рушниками. Пан Уласович це почувши, та за шапку, та з хати, та не оглядаючись додому, щоб відьма не здумала ще де в нього вирвати волоссів. Побіг сердешний, не дождавшись і свого писаря, бо той зостався ще у відьми і щось довго з нею гомонів, і кіт з ними мурликав. А як виходив пан Пістряк з Явдошиної хати, так чути було, що казав. І все оце благонаміренно устроївши, гряду у свою Палестину, прощавайте. Ідіть здорові, сказала Явдоха, зачиняючи за ним двері у хату, та й одізвалась до кота. Кицю, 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 мурлу няв, мурлу. Тут зараз узявши, зняла з голови очіпок, сіду, як молоко, косу розпустила, узяла білу сорочку та й наділа на себе, та ні пояса, ні плахти не підв'язала, так і стала по хаті ходити та шептати усяке колдовство, та у всякім углі серед хати і стала знов щось по-відьомськи бормотати. Далі узяла з кухлика якоїсь води та усе бормочучи побризкала тою водою і себе, і жлук то всередині, а кіт, що є духу, навчить, а далі на ноги устав та потягнувсь і засвітив очима ще дужче, чим каганець у хаті палав. Тут Явдоха мерщій у жлук то і полізла, а як вилізла, так стала дівкою. Та й дівка ж не мудра, і молода, і хороша, і чорнява, і ще, мабуть, красивіша від чернігівської протопопівни. От як переродилась наша відьма, узяла жаб'ячої сметанки та кобилячого сиру, головок від тарані і, поскладавши на тарілочку, поставила перед свого котуся і каже: «Коли, котусю, захочеш без мене їсти, так от тобі ласощів, не скучай без мене, поки я вернусь». А сама, доставши аж 5 дійничок, погасила каганець і пішла з хати доїти, кого їй треба було. Тільки таки, що другий півень крикнув, тут Явдоха, що є духу, ускочила в хату і впала, мов нежива. А як віддихнула і устала, так вп'ять стала старою бабою, як і була. Зараз кинулась до свого кота і розказує, мов чоловікові: «Котусю, киценьку, чи не скучав же ти без мене? Я трошки забарилась, поки пообдоїла усіх коров, овечок, а все ще мені треба було щучого молока на одно діло. Кинулась до ставка, та поки вражу щуку зупинила, поки її замовила, щоб далася здоїти, аж і крикнув перший півень. Та хоч він нам і не страшний, та все-таки треба було поспішати, щоб не заспівав другий, тоді б так на вулиці й простяглась, як тепер тутечка». А кіт, знай, хвостом помахує та усами поморгує, та що є духу нявчить, так то рад був своїй хазяйці, що вернулась. От вона йому постановила ще усякого молока і сметани, і стала поратись та дещо мішати та варити на чаклування, аж ось і світ. А тут трохи погодя і прийшла до неї жінка, уся голова обв'язана, і йде і оха, і прийшла і оха, і сіла і усе оха. «А відкиля ти, молодице?» – питає її Явдоха. «Та я здалека», – каже молодиця, охаючи. «Коли знаєте хутір, що на сухій балці, а зоветься Безверхий, ох!» Явдоха моргнула на кота та й каже: «Ні, не чула, і зроду не була, і не знаю, хто там і живе. Ти з чого до мене прийшла?» «Та не вам кажучи, прикинулась бешиха, та усю пику мені роздуло. Ох, та оце мене люди нараяли, щоб до вас іти. Зділайте милість, тітусю, робіть, що знаєте, тільки поможіть, щоб я сьогодні виспіла до панянки нашої Хорунжівни Йосипівни Олени». Та сеє кажучи, і положила на стіл буханець, 5 яєць і шага грошей.
Зубиха зараз і кинулась, положила долі ніж і звеліла молодиці стати на ньому босою ногою проти тієї щоки, де самий дужчий опух. А сама достала у покришку жару і положила туди кусок страшної свічки, та ладану, та клаптик тієї хустки, на чим становлять паску під свячення, а молодицю закутала, щоб увесь дим нікуди більш не йшов, тільки на неї. А сама з неї шепче та спльовує, та дме на жар, а кіт нявчить на всю хату. От курить та курить, а тут молодиця геп, і впала на долівку, мов нежива. Зубиха її відволодала і посадила на лавку та й каже: «Не журися ж тепер, минеться, як на собаці присохне. Все з очей. Який то чорнявий парубок та на тебе дивився та завидував». «Так і є. Це наш панич», – казала молодиця. «Такий, як на мене, не вздрить, так у вічі і загляда. А на тій неділі узяв та рукою погладив мене по щоці та й сказав: що за уж чорта гарна молодичка. Я так і згоріла, та від того часу так мене і узяло». Тут Явдоха й стала її розпитувати, об чим їй треба було, а далі й проводила з хати та й каже: «От тепер добре, тепер усе знаю». Смутна і невесела сиділа на призьбі біля своєї хати панночка Йосиповна Олена Хорунжівна на своєму безверхому хуторі, що на сухій балці, а білими рученятами коперсала у голові братику свому пану Хорунженку. Він сердешний той день з панотцем, що заїжджав до нього, поховавши когось на другім хуторі, та за обідом, поївши добре вареників та карасів у сметані жарених та запивши сколотинами, бо це вже діялось після Петра, витягли самотужки по носатці тернівки, а вишнівкою на дорогу запили, а під вечіркуючи, панич убрав аж 5 мандрик та горщичок масляків, у масличку та у сметані пряжених, що дуже їх любив, та так його, хто його знає від чого, і завадило. От він і приліг до сестриці на коліна, та як та йому й скала, а він і заснув. Тут прийшли з поля і корови, і овечата, от їх тут біля панночки і доють, і молоко у глечики зливають, а вона і байдуже, їй наче ні до чого і діла нема. Забула дивитись і на дійво, забула братику і у голівці скати, тільки у неї і на думці, що... Тільки що хотів був розказати, об чим наша Хорунжівна думала і чого була смутна і невесела, аж ось і прийшла до неї бабуся, така старенька, що на превелику силу дибле. От підійшла до неї та й каже: «Дай Боже вам, панночко, вечір добрий, нехай вам Бог помага». Аж здригнула Йосиповна, що не бачила, відкіля вона й узялась, і як перед нею стала. А далі, трохи схаменувшись, і каже: «Здорова, бабусю, а відкіля тебе Бог приніс?» «Та я так собі. Я і здалеку, і не здалеку, я і тутешня, і я і зовсім не відсіль. Я і нічого не знаю, і усе знаю. І хто, і по чому журиться, і я знаю, і не знаю, і що подіяти, і вмію, і не вмію». «Ох, бабусю, та ти не проста», – питається Олена. «Та простісінька, бач, не вашого панського роду, а проста собі стара баба, не знаю нічиєї журби, не знаю, хто, сидячи на призьбі, журиться об Дем'янові, що пішов у поход з козаками. Я такий того не знаю, хто біля колодязя усю ніченьку з ним просиділа і на прощання зняла з руки срібний перстень і віддала з хусточкою, що сама усякими шовками вишивала». «Ох, мені лихо, бабусю, та ти усе знаєш. Не гомони, будь ласкава, братик прокинеться та почує, та мені сміятиметься. Нехай після вечері я тебе покличу, то ти в мене ночуватимеш, та й поговоримо з тобою. Під повен місяць тепер то й робити, що треба. Нехай братик іде до себе у хату, збуди його, а я тобі скажу, що треба робити та ділом спішити. Я знарошне до тебе сьогодні після вечерні з Києва пішла». «Як це можна? З самісінького Києва? Після вечерні?
Та сьому не можна статись, питав Олена, дивуючись. Як таки можна від Києва так скоро дійти? І близенький світ. Пожалуй, дійти не можна, так ми то знаємо, як воно робиться. Збуди лишень братика швидш, нехай йде до свого діла, мені треба швидш поспішати. Та братику щось завадило трохи не з очей. І був здоровий, та як глянула на нього та чорнява молодиця, що коло корови ходить, та глянула та й усміхнулась, я сама бачила, та після того так його за живіт і узяло. Чи соняшниці, нехай Бог боронить, чи що. Все очі наробили. Та не журись, я відведу. Ось збуди братика, а я навчу молодицю, що йому треба робити. Від неї сталося, вона нехай і зніма. Олена стала братка будити, що хріп на весь двір, а бабуся підійшла до молодиці, а та зразу їй крикнула: «Ох, тітусю, і ви до нас прийшли?» «Але не кричи лишень», – каже бабуся, «а от що зроби. Озьми шупу-шупу-шупу-шупу». Нічого не можна було розслухати, що їй там бабуся шептала, тільки опісля молодиця їй каже: «Та добре, добре, забавте тільки панночку». «А вже», – каже бабуся, – «все вже моє діло. Ходиш сюди за мною». Та й привела молодицю до панночки та й каже: «Ось я навчила молодицю, як з панича соняшниці зняти. Йди ж, паниченьку, швидь з нею, вона зробить тобі, що я звеліла. Та швидше робіть, а то тебе так розбере, що і на стіну полізеш». «Ох, лишечко», – казала, злякавшись Хорунжівна, «іди ж, братику, іди швидше. Роби йому, Мотре, як бабуся казала, та роби гаразд, не спіши». От пан Хорунженко пішов з молодицею у хату, а бабуся плюсь біля панночки сіла та й каже: «Тужиш, моя зозуленько, за своїм сизим голубоньком, та ба, нема його тутечка. Пішов далеко-далеко, аж до Чернігова». «Та по чому би ти, бабусе, все знаєш? То се тобі розказував, що я там чи журюся, чи що там таке?» «Я й не знаю», – питала, соромлячись, Йосиповна. «Вже то я не знаю», – каже бабуся. «Нащо ж нам і зорі, коли нам на них і не дивитись? Гляну з вечора, гляну й опівночі, подивлюсь і перед світом, та й знаю, де що діється». «Коли ж ти знаєш усюди, де що діється, то скажи мені, бабусю, що робить тепер?» – сказала Олена, та й почервоніла, як кармазин, і язик став мов повстяний. А бабуся перехопила та й каже: «Дем'ян? Еге-ге-ге, Суденко Халявський Омелянович? А тож, ось слухай, доню, що він робить. Оце був з козаками на муштрі перед паном полковником та, втомившись, прийшов додому, роздягся, розперезався та й ліг, сумуючи об тобі, та й журиться, що дума не швидко тебе побачить. І кажуть таки, що не швидко їх спустять. Не журись, може, ти його і сього вечора побачиш». «Де то вже, бабусю, мені його побачити, та ще й сього вечора? Він не птиця, щоб йому до мене прилетіти». «Хе-хе-хе, хоч і не птиця, а прилетить і уродиться отут перед тобою, як оце я. Чи хоч, щоб прилетів?» «Де ж то вже, моя голубочко, не хочу, аж жишки трусяться, щоб хоч би його побачити. Зділай милость, нехай прилетить до мене, та чи не буде йому якої від того надсади?» «Таки аж нічогісінько, він та не козак. Прикличе його, пань-маточку, хоч на часиночку, хоч на годиночку, хоч би я на нього подивилася. Що знаєш, те й роби, а я нічого не пожалкую. Усе тут моє, дам тобі усього, чого забажаєш. Добре ж, доню, добре, ходім своє робити». От і ввійшли у велику хату, позащіпали і двері, і вікна, а вже і сонечко стало заходити. Панночка затопила в печі, сама сходила по воду, а йшла по воду, як бабуся її навчила. Не прямо до криниці, а вулицями обходила навпаки сонця. Прийшла до криниці, набрала відро води та й вилила до сход сонця. Друге набрала і вилила на заход сонця. А третє, набравши, що є духу, не оглядаючись, і вп'ять не прямо, а вулицею за сонцем.
От як принесла та й настановила кашник з водою, а бабуся достала з-за пазухи зілля, любистку, материнки, чорнобривцю, цвіту папороті, терличу та усього по пучечці всипала в кашник та й пристановила до вогню. А сама узяла муки пшеничної, замісила водою та й вийняла з калитки у папірці кошачого мозку, відколупала пальцем та й положила у те тісто. Далі достала у себе з хустки, що був зав'язаний, слід пана Забрьохи, та й розділила пополам і одну частку всипала у те ж таки тісто, замісила і скачала коржик, посадила в піч пектись і усе з приговорками та спльовуванням, а хорунжівні звеліла сидіти на полу, підібравши під себе ноги, не жахатись і що взрить не боятись нічого, і все думати про свого молодана. От як коржик спікся, вона й дала його з'їсти Олені за 3 рази, запиваючи з водянчика водою, що нашептала бабуся, а затим і горщик з зіллям став закипати. Бабуся, гукнувши на Йосипівну, щоб нічого не жахалась, узяла другу частку сліду Уласовичевого та й всипала у кип'ячий горщик і стала мішати, а сама аж у піч мов улізла, та що є духу і кричить: «Терлич, терлич, 10 приклич, а з 10 9, а з 9 8, а з 8 7, а з 7 6, а з 6 5, а з 5 4, а з 4 3, а з 3 2, а з 2 1 та доброго». Та й примовила нищечком, щоб Хорунжівна не чула: «Пана сотника Конотопського Забрьоху, Уласовича Микиту, а хто жде та дожида, та нехай собі дріма». Та й дмухнула на Олену, а та ні з сього, ні з того і стала собі дрімати. В 5 вража баба стала горщик мішати і в 5 кричить у комень тії ж речі: «Терлич, терлич, 10 приклич», та й звела на одного усе-таки пана Уласовича. Далі й примовила нищечком: «А хто сидить та ждеть, той нехай собі заснеть». Та всп'ять дмухнула на Хорунжівну, а вона сердешна так і заснула. Стала бабуся утретє мішати зілля, і вже що є духу у трубу кричить на терлич, і як довела до одного, так аж запищала від натуги, кричучи зо всієї сили та зовучи пана Уласовича, а на Хорунжівну дмухнула і говорить: «А хто спить сопе, так нехай і захропе». А від цього панна Йосиповна бебех у подушки та й захропла на всю хату. А тут щось із сінею хатні двері — геп, та й стогне, і щось мурниче, і охка. Ге, побачим опісля, що там буде. Смутний і невеселий стояв, руки зложивши, хваброї Конотопської сотні пан сотник Уласович Микита Забрьоха у славному сотенному містечку Конотопі, на вулиці біля шинку, де усегда збиралася сотня чи на муштру, чи на переліку, що чи не втік котрий козак часом бува. Стоїть він сердека, руки зложивши, голову понуривши, мов віл перед ярмом. А козаки начисто, уся сотня, як скло, перед ним стіною стоїть, шапки поскладавши на приспів у шинку, щоб як буде яка муштра, так щоб не поспадали з голов, а дітвора, що тут такий біга круг козацтва, щоб не попідбирала та не позаторили куди геть. Так ото стоять козаки і ждуть, що з ними будуть робити і який приказ буде, та промеж себе дещо й базікають, мов вода на лотоках шумить, аж луна йде. Та доставши з халяв хто ріжок з кабакою, та нюхають та чхають, а хто люльку, та тут її розпаливши і смокче. Пан Забрьоха сього нічого не вважа, і не бачить, і не чує, що край його діється. Йому здається, що він і досі слуха, що читав йому пан писар Конотопської сотні Прокіп Григорович Пістряк. А сей давно вже прочитав, що треба, та, зложивши бумагу, кладе у кишеню. Аж ось пан Уласович здихнув тяжко та важко, мов ковальський міг, та й пита писаря: «Зділай милость, приятелю Григоровичу, розкажи мені словами, що ти там у Лепорті читав».
Ти знаєш, що я нічого письменного та не розжую, хоч і у школі вчився, і вірою почав було вчити, та неже за ним, як затявсь, так покинув письмо. Так ти мені не читай, а розкажи, що оце за лепорт приніс козак з Чернігова. Адже ми послали лепорт, що у поход не підемо, хоч нехай кіл на голові тешуть. Нам ніколи, друге діло зайшло. Так чого ще вони пощекують? Уся спирра чернігівська безумію удадеся, став казати, покашлявшись, пан Пістряк. Восписують предписання і лають вас, пане сотнику, і мене воссивають, прощайте усім слові, дурнями, за неже ми возгнущалися їх повеліванням і не направихом стопи наша до Чернігова. Догадався, хоч через 10-5 уторопав, що ти, пане писарю, говориш. Так себто нам усе-таки збиратись до Чернігова? Не іначе, як обаче, сказав Григорович, моргнувши усом. Так трястя ж їх матері, от їм дуля підніс, та, зложивши дулі, і став крутити. Крутив, та на Чернігов і по села, та усе прицмокує. А далі як крикне: «Не піду, я їм послав через Кривого лепорт, що нам ніколи». А пан Пістряк і каже: «Та наш Кривий іще не сотворив до Шкандибанія і до половини путі. Не возмущайтесь, пане сотнику, ми не ізидемо, донде же не получимо отвідствування на ваше сомнітельство». Так, Григоровичу, не підемо. Бач, я мудро спомпонував. Не підемо, та й не підемо. Ну, хлопці, сонечко заходить, розходьтесь вечеряти, а завтра чим світ з косами косити мені. А ходім, пане писарю, до мене вечеряти. Паська наліпила мудрих вареників та спрягла яєшню. Ой, лишечко, ой, рятуйте, ой, біда, став пан Уласович не своїм голосом пробі кричати та за боки хвататись. Пан Пістряк і козацтво кинулись до нього, що йому так сталося. Аж він шелесть піднявся до гори і полетів, як птиця, усе-таки кричачи, що є голосу. Що ж то ужахнулися усі люди у славному сотенному містечку Конотопі, як побачили, що їх прихваброї сотні пан сотник Микита Уласович Забрьоха та піднявсь під самісінькі небеса і без крил, та летить, як тая птиця. І жінки, і мужики, і мала дітвора, та що то? І старі повиползали з хат дивитись на таку прояву, і усі ж то позадирали голови і дивляться, як пан Забрьоха, мов птах який заморський, летить попід небесами. Руками бовта, мов крилами, черкеска йому роздувається, ногами дрига, шаровари напружились, сам употів, ніби у гарячій бані, і летить, і кричить, і де заздрить на землі чоловіка, то скільки є голосу пити просить. Сеє, бачачи, старі люди плюють, жахаються, жінки голосять з переляку, а малим дітям не одному довелося переполох виливати. А то ж і не страшно? Ага. Прокіп Григорович, бачиш, де таке діло, став, задравши догори голову, рот роззявив, аж горлянку видно, очі вилупив та руками, знай, розмахує, щоб то піймати та вдержати пана сотника, що полетів, як гусак. Та й козацтво усе, таки усе до одного дивувалися на сюю кумедію. Та як і не дивуватись, бачачи, що чоловік у своїм умі і ні з того, ні з сього полетів, як птах. І коли б все опівночі, та як усяка нечисть товчеться, а то ще й сонечко тільки що зайшло. Стара льозниха ледве від старості та від недуги вийшла на відвір'я і, дивлячись на козаків, як вони збирались, як проміж себе жартували, як лагодились муштру викидати, здихнула та й каже: «Слава тобі, Господи, що я не козак. Не здужаю через хату перейти, а то б треба було бігати та боротись та муштруватись. Не хочу козаком бути». Та й задивилась на них, а далі зирк, летить понад нею щось таке страшне.
Розглядівши, потюпала до козаків і стала їм розказувати, що вже не дожидала пана сотника, бо він у вирій полетів. Я, каже, сама бачила, летить, мов ворона, тільки що не крака, а знай, пити просить. Пан писар і козаки, нічого робить, порозіходились і порозказували, хто не бачив, як конотопський пан сотник Микита Уласович Забрьоха полетів, мов ворона. І усі, хто про це не почує, здвигне плечима та й дивується і каже: «Жди ж добра, коли і начальство ваше обвідьмилось». А Прокіп Ригорович зна, де раки зимуються. Він хоч і перелякався, та не забув ні про вареники, ні про яєшню, ні про паську. Гульк до неї та на вечерю, та про пана сотника вже і не згадували. А наш пан сотник летів сердешний, летів від самого Конотопа і не зна, де він опиниться і що з ним буде, аж гульк хутір, і він чує, що став спускатись усе нижче, нижче. Розглядає, придивляється, аж це хутір безверхий, що на сухій балці. От летить та летить понад хатами та в хорунжевий двір, де вже він не раз був. От як улетів у двір, та до хорунжевиної хати, та й сіни, та прямісінько у хатні двері, що зачинені і зсередини защепнуті були, геп, мов добнею, та тут і простягнувся, як колода, і не дише, і не ворушиться. Оце то гепнуло у хатні двері, де чаклувала над хорунжівною конотопська відьма Явдоха Зубиха. От Явдоха зараз і обізвалась до нього: «Не стогни дуже і не охай, щоб хто не почув, та йди швидше в хату». Відщепнула йому двері, кличе його, кличе, аж нема гласу ні послушання. Лежить наш пан сотник, мов одубів. Нічого Явдосі робити, поволокла його самотужки у хату, і як переволокла на друге місце, він і застогнав, і очима луп, і не пізнає, де він опинився. Розглядаючи усюди, пізнав Зубиху, зараз стогнучи, й почав коренити батька і матір її, що зробила над ним таку капость. А Явдоха тільки знай своє товче: «Не знаєш свого щастя, та не кричи, бо розбудеш усю двірню. Що ж будеш діяти? Злякав, нігде дітись. Ніколи тепер тобі переполох виливати, на лишень понюхай сього». Та й піднесла йому під ніс тертого хріну. Він як нюхнув, так шхнув аж тричі, а далі став просити пити. Явдоха взяла води, пошептала над нею, збризнула його тою водою, далі злизала язиком хрест-нахрест через вид, щоб з очей його не сталося, та й дала йому тієї води напитись. Він за один ковток чималий водянчик так і висушив, та й каже: «Дай, тітусю, ще». «Але, – каже Зубиха, – я тебе не пити сюди прикликала. Покинь трихи та мнихи, та приймайсь за діло. Бач, яка краля лежить». Пан Забрьоха озирнув очима, аж і вздрів, що на полу спить панна Олена, та так і задрижав, мов опарений. Та й справді ж бо краля була. То хороша була, а то й розіспалась, та й розчервонілась, що твій кармазина борожа у саду. Корсет розщепнувся, сорочка розхристалась, коси тільки як порозпускались, так ті вже прикрили пазуху, та й то не зовсім. Уласович наш, як вздрів таку кралю, та так і заходивсь круг сонної, мов павич, тільки навспинячки танцює біля неї та розгляда, та плямка, та слинку ковта. Забув і працю свою, що стільки перелетів, і забув, що й пити просив. Не йде на ум ні їда, ні вода, що перед очима біда. Він би щонебудь і придумав. Так Явдоха його за полу сіп і притягнула до печі і каже: «Схаменись, лишень, блазню, треба діло робити, а не ханьки мняти. На, лишень, оцю жабу, та й скрути її головку набік, і ще живу, не здохшу, укинь мерщій у піч за жар». От пан сотник і зробив усе, як веліла йому Явдоха, і ще жаба пищала, а він її вкинув у піч, відкіля Зубиха увесь вогонь вигромадила на припічок. Як спеклась і зсушилась тая жаба,
Явдоха достала її, обірвала усе м'ясо, а кісточки позбирала і стала з них вибирати. От і знайшла одну точнісінько, як виделочка, і навчила Уласовича, що з нею робити. Пан Забрьоха притулив тую виделочку до серця панни Хорунжівни. Вона зараз спросоння і заговорила, і каже: «І вже мені, пан Халявський, плюю на нього. Микиточку, мій голубчику, де ти? Прибудь до мене, хоч би я на тебе подивилась». Уласович з радощів як зарегочеться на усю хату, і якби не спинила його Явдоха, то так би й кинувсь на Хорунжівну. Так та його за руку дьорг, відвела та й навчила, що ще треба робити. От пан сотник і стоїть біля неї, та знай з одної кишені вийме каменючки, то камінці, креймашки, скляночки, жарнівки, це все надавала йому Зубиха. От вийме жмень усього добра, подержить на руці, побрящить та й пересипле у другу кишеню, і так довго робив, а панна Хорунжівна знай спросоння проговорює: «Микиточку, душко Уласовичу, час від часу дужче тебе люблю». Далі Явдоха подала йому жаб'ячу кісточку, що неначе карлючка, і по її наущенню тільки пан Забрьоха заколупнув Хорунжівну легесенько під серцем, так вона так і розпалалася і стала казати: «Не хочу, за Халявського, не силуйте мене, віддайте мене за Забрьоху, Забрьоху, коли не віддасте, утечу». Тут Явдоха відвела Уласовича від панночки і каже: «Бач, як я зробила, що вона тепер на Халявського плюватиме, а за тобою вбиватиметься. Тепер зовсім пора додому». «Як додому? Тільки усього й буде?» – пита пан Микита. «Буде з тебе і сього. Чого тобі більш?» – каже Зубиха. «Тепер не журися ні об чим і жди, як вони по тебе будуть присилати і панькатись коло тебе. Тепер поїдемо додому». «Як же ми, тітко, поїдемо? Коли в 5 летіти, то цур йому, єй, не можу». «І ні вже, синку, і мені тебе жаль. Тепер поїдемо, та хоч ти дорогою дрімай, хоч і спи, то не бійсь нічого. Перед світом будем дома. Я завтра в 5 тут буду і дам панні Олені оці жаб'ячої кісточки, щоб носила при собі. Поки буде носити, поти буде тебе любити. Ходімо ж з хати та й поїдемо, а то вже скоро панночка прокинеться». От Зубиха позбирала усе своє, поскладала, як їй треба було, узяла днище і веретено і вийшла з Уласовичем з хати. Вийшовши, каже Забрьосі: «Сідай на днище по-козацьки, мов на коня, а я де-небудь причеплюсь, мені не первина». Тільки таки, що Уласовець заніс ногу, Явдоха як свисне, як цмокне, днище піднялося вгору, на ньому пан сотник верхи, а ззаду підсіла Явдоха та знай веретеном поганя та цмока та приговорює, мов на кобилу, і піднялися під самі небеса. Сидить наш конотопський сотник Микита Уласович Забрьоха на днищу, мов на коні. Ноги йому без стремен так і теліпаються, і щоб не впасти, руками держиться за теє днище, а воно чкурить ще прудше, чим яцькова приблуда. А назаді Уласовича причепилася Зубиха та аж скиглить від холоду, бо вітерець продував їй, кріпко скубенти докучали. Не вспіли вони добре оглядітись, а вже й конотоп недалеко. Явдоха щось забормотала, а щось днище все нижче, та плюсь, біля забрьошених воріт і впало. Пан Уласович як гепнув, та аж не стямився і не вздрів, як Явдоха з днищем щезла, і не вглядів, хто з його хвіртки шморгнув, тільки й бачить, що паська когось проводжала. «Чи се ви, паниченьку?» – питав вона свого Уласовича. «Де се ви пропадали, і досі я оце усе за вами журилася?» «Чого ж ти вийшла за ворота?» – розпитував її пан сотник. «Із журби», – каже паська. «А кого ж ти проводжала з двора?» «Та там
Чужий бичок забравсь було до вашої скотини, так я... Бичок, до скотини. Гм-гм-гм, ворчав собі підніс пан Микита, уходячи у хату, та й звелів засвітити світло, бо у хаті було поночі. Унесла паська світло, дивиться пан Забрьоха, що на столі недоїдені вареники, і 2 ложки, і 2 тарілки, і носатка вже порожня, а дулівки катма. Поморщивсь, закопилив губу та, поворчавши, бичок, до скотини, та й пішов у світлицю, погасив світло та й бебехнув на ліжко та, подумавши, кат їх бери. В мене є тепер хорунжівна, та й захріп на всю. Смутна й невесела, прокинувшись, сиділа на ліжку панна хорунжівна Олена Йосиповна у своїй хаті у безверхому хуторі, що на Сухій Балці. Сидить, позіха, очиці протира і сама себе не розбере, де вона, що з нею робилось, що їй таке снилось і від чого їй так тяжко та нудно. Аж ось де не взялась конотопська відьма Явдоха Зубиха, увійшедши у хату, й каже: «Добрий день тобі, панночка! Чого ти така смутна та невесела? Ох, бабусю, тепер я усе згадала. Що се ти зо мною наробила?» так охаючи казала панна Хорунжівна. «Але мовчи та диш», каже Явдоха, «на лишень оцей капшучок та на шнурочку почепи на шию, то усе гаразд буде». Та сеє кажучи, і почепила їй на шию капшучок, а в тім капшуці жаб'яча задня права лапка, та з неї пересушене серце, та лобова кісточка, та Микитиного сліду трохи. Тільки що се їй почепила, так панна Олена й повеселішала, як з води вийшла. Очиці так і палають, щоки зачервоніли, а сама і на ліжку не всидить, кинулась до Зубихи та аж плаче та просить: «Тітусю, голубонько, пань-маточко, що хоч роби, тільки віддай мене за конотопського пана сотника Забрьоху. Я таки гаразд і не знаю, як його зовуть. Віддай швидше мене за нього». «Адже він тебе сватав, та ти йому піднесла печеного гарбуза». «Та то я була дурна та божевільна, не розгляділа його добре, не розпиталася людей, не послухала братика. Тепер мені світ не мил без нього. Адже ти ж любиш панича Халявського, Омеляновича, Суденка». «Та то я була дурна та божевільна. Від учорашнього дня і цур йому, і пек йому від мене, і не споминай про нього. Одно в мене на думці, що хоча би побачити пана Забрьоху, та надивитись на нього, та приголубити його, та щоб він мене взяв». Та сеє кажучи, беркить з ліжка до ніг Зубишиних, та й лежить і плаче, і просить: «Зроби, тітусю, щоб він мене узяв. Я тебе 3 годи буду рідною матір'ю звати, буду тебе і поважати, і шанувати. Коли ж він мене відцурається, піду світ за очима, сама собі смерть заподію». «Та годі ж, угамуйся», казала їй Явдоха і підняла її з долу та й посадила на лавці. «Ось увійде твій братик, ти йому, не соромлячись, усе розкажи. Нехай іде мерщій конотоп до пана Забрьохи та й скаже, щоб присилав людей за рушниками. Онде ж і братик йде до тебе, а я піду в конотоп та з Забрьохою зроблю, що треба. Не журись та ділом поспішай». Та сеє кажучи, і пішла з хати, а панна Хорунжівна їй услід кричить: «І хустку, і весільну шишку тобі дам». Аж ось і увійшов до неї у хату братик її, пан Хорунженко, на личку вже веселенький, неначе й не був недуж, так добре помогло йому від завару соняшниць. «Що, братику, чи ти здоров?» – питала його сестриця, панна Хорунжівна. Тільки перед світом спочив після завару соняшниць та й заснув на сі заставки. «Та тепер і нічого», – так казав пан Хорунженко. «Ну, братику, не журися, скоро вже тобі буде воля йти у ченці», – стала казати панна Олена, посупивши очиці в землю. «Я вже вибрала собі жениха», – сказала Олена, та й засоромилась і почервоніла, як рак. «А кого?» «Пана сотника Конотопського, Забрьоху». «Що печеним гарбузом попоштувала?» «Еге,
Адже ти, бачиться, щось пильненько прилипало до пана Халявського, цур йому і не згадуй про нього. А зділай милость, поїдь до нього в Конотоп та й скажи, і попроси, щоб сьогодні, або хоч завтра, нехай присила людей за рушниками, а у неділю і весілля. Та що тобі так ніколи припало? Питав її пан Хорунженко, а самого аж за живіт узяло, що вже й йому недовго бришкати у миру. Ще б, може, хоч трохи огляділась, а то шити, білити, завтра Великдень. Умру, коли через тиждень не піду за пана сотника. Я його сьогодні бачила у вісні. Що за хороший, як намальований, а багатий. Так і міри нема, так і пересипа з кишені в кишеню і гроші усякі, і срібні, і золоті, і жемчуг, і усяке дороге каміння. Зділай милость, братику, соколику, лебедику, поспішай якомога. Привези й його з собою, привези й людей, щоб комусь швидше рушники подавати. Або людей не треба, і тут назбираємо. Тільки його мерщій, його до мене вези. Та курагова конотопська відьма наробила, що бідна дівка аж на стіну дереться та пробі бажа пана сотника Уласовича за брюху. Нічого пану Хорунженку робити. Звелів снідати подати, їсть і дума. Не вдоволився і не надумався, забажав обідати. Обіда і дума. Далі, як пообідав, та й надумався і каже сам собі. Пан Халявський і в рот нічого не бере, а пан Забрьоха, не взяв його чорт, не пролива, ще щоб і мене не перепив. Ну, дарма. Віддам сестру за нього, та згод місця з молодими поживу. Так, пораявшись сам з собою, сів на візок та й чкурнув у Конотоп прямісінько до пана сотника Микити Уласовича Забрьохи. Тут наша панночка і заходилася поратись і к сватанню прибиратись. Хату миє, столи, лавки, мисники змива, птицю патра, локшину крише, горшки наставля, рушники налагоджує, так, що всі наймички аж позасапувались від такого пора. Смутний і невеселий сидів пан Цуденко Дем'ян Омелянович Халявський у своїм хуторі, у пустій хаті, відкіль повиганяв усіх із серця. І знай то сердивсь, то сумував, то лаяв усякого, хто тільки на думку йому приходив, то світом нудив і з журби аж захляв. Як же йому було і не журитись? Панна Хорунжівна, що з безверхого хутора на Сухій Балці, Олена Йосипівна, котра побожилась і заклялася, що ні за кого заміж не піде опріч його, що не один вечір він з нею до півночі просидів під вербою біля криниці, з котрою він і перстенями обмінився, котра йому святою п'ятінкою забожилася, що тільки він вернеться з походу від Чернігова та пришле людей, то вона зараз і подає рушники. А він, насеяно понадіявшись, та у Чернігові аж 5 кіп протряс, щоб його не держали та відпустили оженитись, що він, вирвавшись з Чернігова, біг, як скажений, до свого хутора, біг і ніч, і день, і коня занапастив, і сам, аж засапавшись, ускочив у хату та мерщій і гукнув на Хіврю, таки свою наймичку, щоб бігла дядьків та троюродних братів до нього прикликала, щоб мерщій брали хліб святий та палички та їхали б до панни Хорунжівни за рушниками, аж тут йому Хівря і піднесла пенхву. Що, каже, панну Хорунжівну вже просватали за панна сотника Конотопського Микиту Уласовича Забрьоху, що вже й рушники подавали, і сватання запили, та що тільки той, хто не був на сватанні, той не був п'яний, а то всі лоском лежали аж до другого півдня. Що завтра буде й весілля, що вже панночка з розпущеною косою, звісно, як сирота, по вулицям у Конотопі з пісеньками ходить і дружечок збира, що його дядини понаряжувались і пішли у безверхий хутір короваю бгати, що сам пан Забрьоха приїздив і поєднав їм сліпого скрипника на весіллі грати. Сеє усе як повислуховував пан Халявський, та як роззявив рот, слухаючи, то він так йому й зоставсь, аж патюки потекли.
А далі, як затруситься, неначе в лихоманці, очі аж на лоб повилазили та мов горять, та як зложив кулаки, хряпне себе по голові, що на силу устояв і довго чмелів, слухав. Далі вже як почав, мов розперезаний, лаяти і панну Йосипівну, і пана Хоронженка, і пана Забрьоху, і дядьків, і дядин, і братів, і невісток, і дружок, і коровайниць, і сліпого скрипника, і наймичку Хіврю, вже коренив, вичитував, аж піна йому з рота б'є, мов у скаженого. А далі, як кинеться до Хіврі, так би її і розтерзав, якби не догадалася та не втекла. Ото він зостав сам собі у хаті, та й сумував, та й журився, і з серця понаривав собі з голови волосся повні жмені. Та як здума, що вже не можна нічим діла поправити, та так і заголосить, аж завиє, мов панотцевий хірт, та й подереться на стіну. Вже вдесяте товкмачив себе по голові, то по грудях кулаччям, і тільки що надумав було головою об стіну товктись, аж ріп, і увійшла у хату бабуся. Стара та престаренна, згорбилась, через силу ноги волоче і паличкою підпирається. Війшла, поклонилась та й каже: «Добрий день тобі, паниченьку». А панич мовчить, витріщив очі та сопе. «Чому таки в тебе нема ніякого порання?» – каже баба, не потураючи, що він дивиться на неї, мов скажений. «Ні птиці не патрюють, ні баранця не зарізано, і муки на локшину ніхто не крише. От так приберись. Завтра в нього весілля, а він собі ова». Не знаю, де б то опинилась сяя баба, і як би їй захрустіли кісточки, і хто б то їх з цуциком позбирав, якби Дем'ян Омелянович не розсердив за сії бабусині речі так, що вже не можна більш. Піни йому повен рот, аж через край тече, і язика не поверне, тільки труситься, та кулаки стулив, та скиглить, мов кривий цуцик. Думка така, що якби ще трохи, то він без серця лопнув. Та як таке і стерпіти? Тут чоловікові зовсім біда. Тільки було налагодив женитися і людей посилати з хлібом, а тут йому дівка й піднесла печеного гарбуза. Та ще й яка дівка? Та, що любилася з ним трохи чи не більш году, що не одну ніч просиділа з ним під вербою біля криниці, і тут божилася й заприсягалася, що ні за кого не піде опріч його. А тут одно те, що йде за другого, а друге те, що йде за пана конотопського сотника Забрьоху, над котрим вона і за очі, і в вічі насміхалася. Та як тут було пану Суденку стерпіти, що після такої біди прийшла бабуся та ще над ним кепкує? Він би, кажу, потрощив би її на шматки, як старий деркач. Так йому дух заперло, і він не здужає поворушитись, а вона тим часом і каже: «Чого бо ти так лютуєш? Мовчи та диш та слухай мене. Буду я суча донька, коли пана Хорунжівна Олена, що з безверхого хутора, не буде за тобою ще завтра, чим світ». Як сказала це йому бабуся, так він з радощів аж задрижав та щось хотів сказати, та й не зміг, а тільки вивалив очі та, силкуючись, ледве промовив: «Йо!» Та будь я шельмовська анахтемська дочка, щоб мені очі повилазили, щоб мені руки й ноги покорчило, щоб мені трясся, щоб на моїй тварі сіло 700 пістрячок та болячок, та усілякі відьомськими проклинаннями стала проклинатись, коли каже: «Не зроблю», коли що ти з Оленою завтра в утренні обвінчаєшся, тільки слухай мене, адже ти мене добре знаєш. Як таки сьому паничеві й не знати конотопської відьми Явдохи Зубихи, бо це вона була, коли вона йому раз язичок піднімала, удруге остуду знімала, та вже далася воно йому знатись.
Ото як почувся від неї, та так на душі стало йому легше. Зараз Іо розумів, що йому треба робити, та мерщіє беркиць в ноги та й просить: «Тіточко, голубочко, зробіть, як знаєте, зробіть, щоб моя була Олена. Цілісінький год буду вас рідною матір'ю звати. Куплю плахту, очіпок, серпанок. Чого забажа душа ваша і вашого кота? Тільки дивітесь лишень». Вже Олена дружечок збира, коровайниці вже досі діжу по хаті поносили, а пан сотник Конотопський Микита Уласович найняв сліпого скрипника на весіллі грати. Так де вже? Хіба ж я не Явдоха? Я йому зроблю весілля. Нехай лишень укоштується, нехай потрусить батькові карбованчики для тебе, і я й його оженю. Нехай і Олена збира дружечок, нехай починають приспівувати Микиті, а я знаю, що зведуть на Дем'янка. Приймайся ж хутко, кажи, щоб у господі й пекли, і варили, і чого треба наточили, а ти біжи збирай бояр, сважку, світилку, старостів та якого-небудь батька знайди, щоб порядок давав. Агу, пан Суденко повеселішав. Хватив пояс і став підперезуватись та за шапку братись, щоб іти за поїздом, а Явдоха, виходячи з хати, стала весільної співати, та ще й прискакує. У Дем'янка та батьків много, а рідного та ні одного, та все такі, що напитися, а нікому й пожуритися, усе такі, що пити гуляти, а нікому та порадоньки дати. Смутна і невесела убиралася у своїй хаті панна Хорунжіївна Йосиповна Олена на своєму безверхому хуторі, що на Сухій Балці. І вбирається, і не вбирається. Треба б то поспішати, бо вже у селі передзвонили до вутрені у один дзвін і стали у вовсі дзвони дзвонити. Треба їй поспішати до церкви, бо учора на домовинах так порадились, щоб їй тут у вутрені і змінчатись з конотопським сотником, паном Забрьохою Микитою Уласовичем, а від хутора до села буде верстов з 5 або 2. Так от треба їй поспішати, щоб спіти, так щось руки не підіймаються. Уже вона й розчесалася, вже й коси у дрібушки поплела, стала ленти покладати. Зирк, що ні найлучша скіндячка, що їй подарував пан Суденко, її так і узяло із-за плечей. Згадавши його, засумувала і трошки сплакнула. Зубиха ж тут такий розсипається, і сюди шатнеться, і туди мотнеться, і намисто Лені нав'язує на шию, і голову квітча, а як нарядила зовсім, то й вибігла мерщій на двір. Повернулась на одній нозі проти сонця тричі, зашепотіла щось таке собі нищечком, обвела рукою туди, де село, та й сказала: «Хто має поспішати, нехай не вийде з хати, і щоб до сход сонця не знайшов ні дверей, ні віконця». Увійшедши в 5 у хату, стала знаряжати панночку Олену до вінця. Звеліла їй тричі поклонитись у ноги батькові й матері, що для такого случаю знайшли, а далі й братикові рідному. Старшій дружці дала пару свічечок п'ятакових до вінця, хустку руки зв'язати, рушник під ноги і шага під рушник Паламареві заставник, а далі тихесенько, щоб ніхто не бачив, дала теж дружці якусь кісточку та якийсь тореп'яшок і навчила її, що і коли з ними робити. От і пішла наша молода з старшою дружкою у село, поспішаючи до вутрені, щоб там шлюб приймати з паном Забрьохою, конотопським сотником Микитою Уласовичем. Що ж робила Явдоха, зоставшись на безверхім хуторі? Там дівувала годів 40 дівка, а звали її Солоха. Бідна та прибідна, ні одежі в неї не було і нічого. Та ще на одно око сліпа, від паршів волосся повилазило, і голова голісінька, як долоня. Уся шия в чиряках та в пістряках аж тече, на щоці огник, зубів недолік, горбатенька курноса, тільки ямка замість носа, на одну ногу крива і правої скарлюченої руки до рота не піднесе.
От таку-то кралю зубиха, взявши та й убрала в ленти, і замість кість порозпускала кінці, удягла у чужу свиту, випрохала намиста з хрестами і пов'язала їй на шию, та як вже зовсім убрала, Явдоха посадила її верхи на палочку, а сама сіла на другу, цмокнула, ньонькнула, палички чкурнули, скільки духу, аж пил за ними хмарою. Прибігши в село до церкви, Явдоха і каже Солосі: «Стій же ти, дівко, на рондуку біля куни та держи в руці оцю маківку. Який козак прийде, так возьме тебе за руку та уведе вінчатись, не дрочись, не царамонься, вінчайсь сміливо. Глядиш, дожидай до сход сонця». Солоха стала і дожида, а Явдоха мотнулась до свого діла. Олена ж з старшою дружкою, знай, ідуть та поспішають у село, щоб поспіти до вутрені. Олена, що йде, то усе вихваля пана за брюху, який він гарний, чорнявий, повновидий, які то в нього уси штепні, і який сам увесь лепський та моторний. Як же ідучи, де тільки зійдуть на перехрестя, старша дружечка кісточкою, що дала Явдоха, тричі панну Олену у спину тихенько стук-стук-стук, та й примовить: «А геть, нелюби!» То Олена її і пита: «Що ти, сестричко, мене в спину товчеш?» «Та то я, панночко, пірячко зняла, що на кунтуші було прилипло». То Олена і вп'ять стане про пана Уласовича казати, та вже не стак його похваляє. То в нього нема таких очиць, як у пана Судденка, на другім перехресті і уси поганіші, чим у пана Халявського. Далі він і не сякий, і не такий, і стидкий, і бридкий, і поганий, і мерзенний. А як дійшли до церкви, то старша дружечка тихенько ззаду й розв'язала шнурочок, на чим повішений був капшучок, а у тім капшуці була жаб'яча задня права лапка, та з неї ж пересушене серце, та лобова кісточка, та микитового сліду трохи. От як розв'язала, а той капшучок і впав, так що Олена і не щулася. От вона зараз і крикнула: «Цур же йому, пек йому тому забрьосі, не хочу, та й не хочу за нього заміж, вернімося, сестро, додому». «Та чого ж вертаться?» – каже дружечка. «Постіймо хоч трохи у церкві. Коли ж пан сотник до тебе підійде, щоб шлюб приймати, то ти тут і відкинься. Це ще йому стидніш буде, що при людях такий бешкет йому зробиш». «Оце справді, що так», – каже Олена. «Таки тут йому межи очі і плюну. Ходім же у церкву». Увійшли у церкву. Панна Йосиповна зирк-зирк по церкві, нема пана Уласовича. Вже швидко і вийдуть, його нема. От вона то почервоніє, як мак, то побіліє, як полотно. Усе сердешна боїться, щоб він не увійшов та щоб не потягнув її до шлюбу. Аж ось тільки що дочиталися до вутриє і збивах, аж щастю двері, сважки, світилки, бояри, дружко, піддружі й старости, та усе непрості, усе з панства, у контушах, у черкесах, у сукнях таких, що тільки поцмокай. Ще важніш були, чим у нашого Поповича, що до філозофії ходив, та, оженившись на нашій дяківні, у нас у селі попом став. А за таким-то поїздом увійшов і молодий. Хто ж то такий? Олена так і затрусилася, як вздріла, що це не пан сотник Конотопський Уласович, а суть пан Судденко Халявський Омелянович, кого вона так щиро любила. А старша дружечка мерщій тим реп'яхом, що відьма дала, та її у спину товк, та й примовила тихенько: «Причепивсь 5». Олена після сього так і згоріла, та проміж народу пропхалася до пана Халявського та його за руку сіп і каже: «Бери мене, як хоч, а бери. Коли в тебе є друга, то покажи, де вона. Я їй суті тут же очі видряпаю. То я було обожеволіла, а тепер умру, коли мене покинеш». «Та я ж за тим, панночко, і прийшов, щоб з тобою закон прийняти», – сказав пан Судденко, та й потяг її за руку до стільця, а вже піп був поєднаний. Не забарились, проспівали лозу плодовиту, окрутили круг стільця, звеліли молодим поцілуватись, вчистили з молодого півкопи та й відпустили додому, а самі зосталися то свічки гасити,
Смутний і невеселий ходить по хаті пан конотопський сотник Микита Уласович Забрьоха, урядившись як можна гарніш і виголившись чистенько, і чуб підстригши любесенько. Ходить він по хаті, куди ще з вечора приїхав з Конотопа у село, щоб у утренні вінчатися з панною Хоронжівною Йосиповною, як учора домовилися. Тільки що вдарили в дзвін до утренній, вже він іскочив і розбудив пана писаря Пістряка Ригоровича, що покликав його у старші бояри. Поки дзвонили, наше козацтво голилося, обувалося, одягалося, і як вже було пора, то, одягнувши нові кримських смужків кожухи, стали виходити. Та отверзайте, пане Уласович, без приткновення, приспі бо час, нуте ж, нуте. Пошто над защіпкою глюмляєтесь, сокрушайте її, отверзайте врата у сіни. Так командував пан Ригорович на пана сотника, що знай маца по дверям та не відчиня. Але, каже Микита Уласович, отверзай ти, коли знайдеш, бач, нема дверей. Чесо ради сиє бисть, каже пан писар, двері суть на празі, а прах на дверях. Востягніть лишень плямку. Та яка тут у чорта плямка? Стіна гола, а дверей катма. От сам подивись. Кинувсь пан Пістряк, хап-хап-хап, мац-мац. Нема дверей, та й плямки не налапа. Сама стіна стала перед ними. Шука один, шука, аж употіє, свариться другий і перемінить його, стане крізь обмацувати. Нема та й нема. Що за недобра мати? Де у гаспеда подівалися двері? Аж скиглить пан Забрьоха, та з серця аж зубами клаца, бо вже давно всі дзвони передзвонили. Видіх двері, отверзаючися сімо й овамо, і се не бій, так гарчав Ригорович, аж патли на собі рвучи. Далі каже, а що сотворімо, пане сотнику? Розверзім об'ятія і приступім на прикосновення, донде же сотворімо совокуплення. Та кажи мені просто, пане писарю, тепер не до письма, казав йому аж плачучи пан Уласович. Я й так себе не тямлю, а він ще письмом очі коверя. Кажи бо просто. Прикосновення, осязяння, сиріч мацаніє, дадіте вашу дісницю у мою шуйницю, та й будемо разом мацаніє воспроизводити круг усієї хати, чи не сокришася се двері в онім місці, або чи не який враг ненавидяти й добра похитити їх. На силу розчухав пан Микита, що писар хоче робити. От і прийнялися мацати по стіні. Один іде в один бік, а другий у другий, мац-мац, хап-хап. Чи є Ригорович? Ність. І ще зоша як один. Ходім дальш, вп'ять пішли. Чи обріли, пане Уласовичу? Тьху, бодай вони зслизли. А вже достойно дзвонять. Морока та й годі. Облапають усю хату, зійдуться вп'ять докупи. Нема дверей, та й нема. Вп'ять розійдуться. Той по сонцю, а другий навпаки сонця. Лапають, зійдуться. Нема. Вже б і раді, хоч би віконце намацать, так і де кат його знаде ділося. Аж плачуть обидва. Пан Уласович Микита сів на долівці та й давай у голос. Вже досі і в утренні обідійшла, а мене панна Хоронжівна дожидалась, та може вже й додому пішла. Ой, лелечко, лелечко. А пан Пістряк, знать, щось своє надумав. Як став серед хати, розводить пальцями і тільки що хотів щось сказати, аж ось... брязьк плямка. Риб двері. Шась у хату Явдоха Зубиха, їх приятелька конотопська ведьма, що сама таку мару на них напустила і двері від них сховала. От і загомоніла на них. Чи ви подоріли, чи показилися? Якого гаспода ви тут робите? Чому не йдете вінчатись? Але за того вийдуть з вутрені, і молода з дружками давно жде, а вони тут ханьки мнуть. Ох, тітусю, насилу промовив пан Забрьоха, тут зовсім біда. Смущення веліє, учинися, казав Ригорович з-під лоб'я, приглядаючись на Зубиху. Сідвер, знюже произведення сотворять увесь род чоловіческий, без погибашая, і це паки обрітеся, но како? Не вім.
Розкажите, пане Микито, мені по-людськи, а то ніхто не второпа. Що тут вам за привидіння було? Так питала Явдоха, буцімто й не знала нічого. Та тут таке було, казав пан Забрьоха, що як його і розказати. Хтось, було, двері в нас вкрав. Вже ми їх лапали, обмацували. Прийшлось було пробі кричати, а ти тут і ввійшла. Те, знаю, каже відьма. Бать, суча донька, що було не робила, та я її переспорю. Вона ще й не таке хоче з тобою зробити, та ти не потурай. Іди лишень з боярином швидше до церкви та й бери свою дівку. Не розглядай, чи вона Олена, чи не Олена, а тільки бери ту, що стоїть на рундуку біля куни, та у руках червону маківку держить. Гляди ж, не дуже вирядуй на Олену, хоч її і побачиш, де не квапся. То буде не вона, а з маківкою твоя. Бач, прибігла з Києва дядина пана Суденка Халявського, ще зліша мене, та не так зна, як я. Вона перш в тебе двері вкрала, а тепер на панночку Олену наслала мару. Буцімто вона і сліпа, і крива, і черяковата, і коростєва, і буцімто вона зовсім не вона. Отже, ти не царамонця, щоб псюха не посміялася над нами. Вінчайся сміливо. А як прийде він вінця, так я усе злеє відверну і її стару суку прожену. Біжіть же швидш. Та сеє, кажучи, глянула на Ригоровича та й моргнула йому, а той кикикнув по-дяківськи та й сказав сам собі: догадавсь. От наші хлопці, подякувавши Явдосі усяк за своє, мерщій пішли собі. Поки дійшли до церкви, аж вже усі повиходили, тільки самі попи зосталися, дещо прибираючи, та з людей дехто то свічечки міняють, тощо. А пана Халявського з молодою та з поїздом і духу не зосталося. А Солоха стоїть собі на рундуку біля куни, маківку у руках мне і жениха жде. Пан Микита на неї зирк, так у нього в животі і похолонуло. Хороша краля. Дивився сердешний на неї та, здохнувши важко, і каже: що то за проява стоїть? Мню, каже писар, якось я єдиная із 70 дщерей царя Ірода, їх же він окаянний породи погуби ради рода християнського. Єдина суть лихорядка, друга лихоманка, третя трястя, четверта напрасниця, п'ята поганка і прочі, їм же ні з числа, а з мню. Та мни, бо, пане писарю, а кажи діло, чи це перевертень, чи це вона справді така? Єй, господини, як да воззрю на неї умними очима, то зрю панну Олену, хоронжівну Йосиповну, превелепнішою дівицю. Як даже розсматряю їх гріховними плотськими очима, то обрітаю її з домою перша паче усіх мерзостей усього лиця землі. Аж же мню, якось є єсть обованії Явдохи велемудрої, рекше зубихи, є же у строї посміяння ради тресугубу анахтемськи проклятої відьми київської. Так що ж, пане писарю, брати? Та беріть, добродію, а ще ж совість не зазрить, беріть. Сотворите совокупление, а по совокуплении усякої обованії щезають, як дим, і розточається, як прах персний. От пан Уласович підтяг живіт та, підійшовши до Солохи, та й каже: чи не соізволяєте, панночко, зо мною шлюб прийняти? А Солоха і загагнявила: соізволяю. Мерщій, побравшись за рученьки, як голуб з голубкою, і увійшли в церкву та й до стільця. Не забарились і їх обкрутити. Пан отець і каже: а поцілуйтесь. Пан Забрьоха не дуже розглядав, обтер уси та й свою гарну молоду цмок на усю церкву та з радощів і викинув попові аж 5 алтин та усе денежками і пішов з своєю молодою у безверхий хутір. А старший боярин, пан Пістряк, кишки рве з осміху та біга по селу та збира свій поїзд, щоб швидше на посах молодих. Смутний і невеселий стояв, понуривши голову аж до грудей,
Пан конотопський сотник Микита Уласович Забрьоха у безверхому хуторі біля панських хат, дивлячись, що панна Хорунжівна Олена Йосиповна сидить на посаді з паном Судденком Дем'яном Омеляновичем Халявським, а біля нього стоїть Солоха. Дівка гарна, чепурна, одягна, бо що було на ній до вінця позичено, чи плахта, чи свита, чи намисто, чи скіндячки, то усе люди своє познімали, а вона й зосталась голомоза, боса, сорочка чорна, дірява, розхристана, і тільки що шматком старої плахти зап'ялась, та й годі. От усе убрання на ній. Отак то йому удружила Явдоха Зубиха, конотопська відьма, за той бешкет, що він їй і на річці, і над річкою при усій громаді зробив. Та й не він же то, коли по правді сказати. То порав з нею пан Пістряк. Він і пана сотника на се навів. Ну, та знаєте, що на світі усе так іде. Що писар збездільнича, так йому й нічого. А суддя з дуру, не знаючи діла, підпише, так він і у отвіті. На ньому усе лихо й складається. Стояв пан Уласович довгенько, і розуму не приложить, що йому теперечки на світі й робити. Забіг би на край світу, так уже шлюбу не розірве. Казав би, бо при вінчанні, що не покину її аж до смерті. А як гляне у вікно, його панна Олена сидить край пана Халявського. Як послуха, що дружечки приспівують вже не так, як учора, замість Микитки та вже Дем'янка, а сліпий скрипник, сидячи у сінях, що є духу скрипить дербенський марш, а бісова відьма Явдоха Зубиха замість матері сидить у червоних юхтових чоботях з підковами у 5, а на голові кибалка, що усе то зять пан Халявський нарадував, та ще вона визирне до нього у віконце та й глузує над ним. Та, кажу, поле б'ється руками й зубами клаца. Пан Ригорович мав було покинути і своє боярство і притулитися до чужого весілля, бо бачив, що тут і страва усяка мудра, і горілки багацько, і поштують на подряд усіх, не розбираючи, хто першу п'є, а хто вже і 5. Підкнувсь було, так йому і чарки понюхати не дали, і у хату ходу не дали. Іди, кажуть, собі на своє весілля. От він подумав, що, каже, живе, покину, а мертвого піду ськати. Плюнув їм через поріг та й пішов до свого поїзду. От їх дружко зібрав усіх і каже: «А що ж, пане сотнику, якого пива наварили, таке будемо й пити. Чого тутечка будемо розглядати? Треба своє діло справляти. Поїдемо лишень у Конотоп. Треба, як почали, так по закону й скінчати. Вже й не рано». Поїхали, приїхали, сяк так дали порядок, достали дечого у пана Уласовича з материзни, прикрили грішне Солошине тіло, стало хоч трохи не так бридка, посадили молодих за стіл, страви ж було усякої наварені, була ж і горілка, була й варена. Таке нічого сказати, було діло з порядком. Чи співали дружечки, чи не співали, чи танцювали парубки з дівчатами, чи не танцювали, а мерщій поділили коровай та й положили молодих спати. Здихнув не раз тяжко та важко пан Уласович, згадуючи, на яких би то м'якесеньких подушечках спав би він з панною Хорунжівною, і усе, і теє. А тут довелось лягати на своїй паничівській перині та ще з коростявою Солохою. Та ще на ту біду, збираючись на панні Йосипівні женитись, Паську таки наньмечку свою, що йому усегда після обіду головці скала, відпустив до пана писаря до того ж діла. А сидячи на посаді з своєю Солохою, як здрів Паську, що прийшла на весілля дивитися, так аж оскома його узяла. Ну, сяк так переночувала. Яка не була Солоха, а прийшлось тій, що замість матері по закону хомут надівати, як водиться часом по весіллям у городі. Ще ж дужче пана Уласовича узяв жаль, як пан Халявський з своєю молодою прибіг тардайкою у город покриватися.
попереду везуть на привисоченному дрюці запаску шовкову та червону, як є сама настояща калина, і коням чуби, і музиці, і руки, і скрипку, і чуб, і уси червоними лентами поперев'язували і покривали молодих у церкві. А в пана Микити Уласовича забрьохи, хоч є і стяжки, є й хустки, та ба, не вивезло. Повів Солоху покривати Дружко на сміття по закону. Лихо нашому панові забрьосі, та й годі. Зібралися люди, лагодяться калач розділяти, змовляються, чим пана забрьоху дарувати. Сякий такий, а він є сотник над сотнею, старшина, жменю прядива не відбудеш, а коли не так, то він таки своє коли-небудь віддячить. От радяться промеж себе, той хоче баранця, той порося, той телушку дати, і вже пан писар-пістряк, звичайно, як писар, узявши уголь у руки, хоче записувати на стіні, хто що подарує. А Дружко збирається викрикати такими голосами, яку хто скотину подарує, аж ось і вбіг козак із Чернігова і зараз подав письмо до пана сотника від самісінького пана полковника Чернігівського. Надувсь наш пан Забрьоха, мов індик, і став шикати, щоб усі замовчали, і каже: «Цидьте лишень, мовчіть, пане писарю, а прочитай-ке сей лепорт. Бач, мені ніколи, я теперечки на посаді сиджу, я молодий. А читай. Чи нема якої новини або якої милости, та голосніш читай». Поки пан писар читав по складам та зупинявся над словотитла, так ще нічого. А як же став по верхам читати, так фіть, та й тільки. Там було таке написано, що пана Забрьоху, таки нашого Микиту Уласовича, за чим не послухав пана полковника Чернігівського, та не прийшов з хваброю конотопською сотнею у Чернігів, як йому було писано, а замість того заполіскував у ставку конотопських молодиць та старих баб, мов плаття, та з 50 їх на смерть утопив, а далі, як вишукав промеж них відьму, та їй піддався, і чортяці душу закріпостив, та й літав у вирій, мов той птах заморський, що усі люди бачили і дивувались, і полякались, а деяким малим дітям і переполох виливали, так то добре командував пан сотник на своєю сотнею, та за те його сотничества і змінити. Як се почув народ, так і вжахнувсь, і стоять, роти пороззявлювавши, а наш сердешний Забрьоха сидить, мов гарячим борщем похлинувся. І казати б то і у горлі застряло, і поблід, і посинів, і запінився, і сльози пустив. А Ригорович йому і каже: «От так же, пане чи то пак же, пане Микито, так тобі і треба. Ти вже було дуже розібрався, вже й писаря не слухав, і мав умніший його бути, та бачу, вирій літав, та сотничество й пролітав. Це ж ще на першому листку так написано, а ось перевернемо на другий, що то там прочитаємо. Може, і наш верх буде, ге? Цидьте ж усі, слухайте. Кого начитаю над вами сотником, так зараз поклоняйтесь йому і на ралець з гостинцями йдіте». Та й перевернув папір, усе розгладив, озирнув усіх, щоб дивилися на нього, і кахикнув тричі по-школярськи і став читати. Як же начитав, що конотопським сотником настановили не його, як він бажав і щиро надіявся, і з тим і Забрьоху скрутив з сотничества, а з другої сотні узяли Суденка, Дем'яна Омеляновича, пана Халявського, та й письмо упустив, і голову похилив, і довго думав. Далі підняв голову та й каже собі: «Дарма, підіб'юсь під нового та й буду над ним орудувати. Недовго буде панувати. Пошию і сього у дурні, його і змінять, тогді вже й, певно, я буду. Оставайся ж, пане чи то пак, пане Микито, з своєю Солохою, а я піду до нового пана сотника, Дем'яна Омеляновича, і той подарунок, що лагодив тобі на весілля, понесу йому на ралець. А хто, хлопці, за мною?»
Я, заревла громада і потягли з хати, не вважаючи, що й чарки поналивані, й калач дружко покраяв. І що то тут сказати? Усі, і дружко, і піддружий, і бояри, і усі розійшлись. Зоставсь сам Микита з Солохою. Нікому було й страви їсти, що на обід понаварювали. Отаке то було весілля у Микити Уласовича Забрьохи, що був колись у славному сотенному містечкові паном Смутний і невеселий увійшов на другий день у хату до Микити Уласовича Забрьохи пан конотопський писар Прокій Бригорович Пістряк. Та ввішедши, так і поточився на лаву, схилившись на стіл, та й заголосив. «Не задавай жалю, Григорович, – каже йому Уласович, – тут і так нудно на світ дивитись. Чого бо ти виєш, неначе собака? Хіба чи не напала й на твою паську короста, як на мою Солоху? Ай, бодай усі на світі і Солохи, і паськи, і Явдохи, усі покоростявіли, то мені й байдуже. Ой, горе, Уласовичу, горе, постиже мою утробу до роздраження». «А мені що за нужда?» – сказав Микита, згадавши, як відійшов від нього Пістряк, почувши, що його змінили, і не дав йому ніякої порадоньки, та ще у вічі і насміявся. «Не воспом'яни моїх первих беззаконій, друже, нині і аз грішний у простоті содержуся». «Як так?» – спитав Уласович. А Пістряк по-своєму, по-письменницьки і розказав, як він прийшов до нового сотника прихваброї Конотопської сотні Дем'яна Омеляновича пана Халявського, і як той, каже, воззрів на нього гордим оком і нечистим серцем, аки на пса смердяща, і звелів йому писати до вельможного пана полковника Лепорт об такім ділі. Григорович захотів помудрувати, і щоб з першої пори зануздати пана сотника по-своєму, щоб не дуже бришкав проти писаря, написав по-своєму. Пан сотник розчухав, що не так, бо й сам був письменний, каже писареві, не так, а писар йому в отвіт так. Я вже знаю, що по-моєму лучше буде. Пан сотник крикнув, пиши по-моєму, а писар каже, я на те писар, я знаю, як і що треба. Як же пан сотник розлютується, як крикне, та ти вже не писар, сякий такий сину, і почав коренити і батька, і матір поперед Забрьошиних, а далі і Пістрякових, і весь род їх, а далі самого Пістряка лаяв на усі боки, та у потилицю й вигнав його з хати, і змінив його з писарства, а намість його настановив підписчого, хлопця-блазня, його же, так закінчив Пістряк, не єдиножди за возлобіє чухрав і полядвіям поруганіє чиних. «Скажи мені на милість, Григорович, – питав Микита Уласович, – хто се нам таку капостю крутив?» «Оле мені, – здихнувши, казав Пістряк, – враг рода чоловічеського, Явдоха Зубиха, великоіменита я відьма преславної слободи Конотопа. Сия-то увозмездила, що я й полетів єси, аки птиця пернатая. Вона обояла і панну Хорунжівну, нині паню Халявську, та ще, ох, і сотничку, воєже би іміти непреткновенне намірення суєтися з тобою у брак. Вона й до убитку тебе припроведе. Вона й глумлєння над нами вчинила, похитивши в нас двері. Вона приврати гнусообразною твою паню Солоху, нехай здорова буде, замість ліпообразної панни Олени, і одруже тебе з нею. Вона всьому злу суть і вина, і причина, і предмет, а все сіє учинити у отмщення за поругання над лядвіями єя. Вот ще ми її, друже, замість прочуханки, не сожогом, яко язичницю хварисейську, садукейку і метарку у пещі халдейської. «Та подаймо на неї Лепорт, – казав Забрьоха, – нехай вона нам заплатить за безчестя, що нас позміняли та ще мене на солосі оженили. Нехай її посадять у колоду».
Ова, здихнув Григорович і каже, не імать нині власті над нею ніхто. Пані сотничка учинила їй парчеве возглавіє, серічочіпок і нову намітку і плахту, а пан сотник Халявський пристави к ній раба і даде коня, і местника, і ділателя, щоб і дрова рубав, і воду возив, і кота годував. І дана їй власть на усьому лиці земному і чаклувати, і обаяти, і глумитися цілоє урем'я і пол времені. Так, знаєш, що зробимо? Закличем її, мов добрі, до себе в гості. Перш почастуєм, а далі надаєм тусанів, і щоки їй попіб'єм, і зуби останні повибиваєм. Плюнь, друже, на сію Явдоху, а паче всього повели господини унести носатку чого-небудь. Ось випиймо журби ради, то лучше буде, паче і обаче. Та й випиймо ж. От Уласович і гукнув Солоху, а вона їм і уточила, і унесла, чого треба було. Стали кружати. Повиціджувавши гарненько, скільки там носаток, з журби ледве розійшлись по хатам. І після того щодень то й сходилися журитися, та знай куликали, бо нічого їм було більш робити. Минулося, пан, закінченіє. А сюю повість або казку та розказував мені покійний Панас Мисюра, коли знаєте, і вона дуже довга. Там є таке, що і пан Халявський, Дем'ян таки Омелянович, от що настановили сотником у славному сотеному містечкові Конотопі на місць Микити Уласовича пана Забрьохи, дуже швидко перед начальством щось процвиндрив, і його сотенства змінили. А його жінка, себто Олена Йосиповна, що була панна Хорунжівна і попереду жила у безверхому хуторі, що на Сухій Балці, так щось там якось то поброїла, не знаю і що і як. Тільки мужик їй і очіпок збив, і всі патли пообривав, і очі попідбивав, а далі підрізану водив по всьому Конотопу по вулицям, а писарю, що намість Прокопа Григоровича Пістряка став, молодий парень, з собою чорнявий та красивий, та узяв та пів голови йому впродовж оббрив та й прогнав від себе. Усім же їм це сталося ось за що. Пану Забрьосі, щоб не здавався на писаря, а робив сам, як він є начальник, та щоб робив по правді, щоб слухав, що приказано від начальства, а то йому начальство передписує в похід іти, може боронити народ від неприятеля, а він узяв заполіскувати жінок, бач топити відьом, щоб вернули дощ на землю. Буцімто відьми можуть проти небесної сили яку капость на світі зробити. Усе йде по Божому повілєнню. Так, щоб не топив народу, бо поки до відьми добрався, скільки душ згубив позанапрасно. Щоб не удавався в чаклування, покинувши Бога милосердного, бо чортяка зараз через свою наньмичку зубиху попорався над ним добре і що й у вирій полетів, мов гусак, людям насміх. Пістряку Григоровичу, щоб не обдурював свого начальника, не пошивав його у дурні, а щоб робив і казав перед ним усю правду. Щоб, розсердившись на людей, не робив їм біди, як тут з жінками, на кого сердився, а скільки душ занапастив, у воді потопив і сиріт зоставив. А що найпуще, щоб не пив так цупко горілки. І пану Халявському з його жінкою не минулося, не пожили у ладу. За чим зараз кинулися до відьми, за чим через чаклування та ворожіння, покинувши закон святий, собі побралися. Еге, хоч і прийняли шлюб, та як не через Божу волю, а через Явдоху, та через її реп'яхи та кісточки сушеної жаби, так воно усе й пало прахом. А що зубисі досталося, так нехай Бог боронить. Поки пан Халявський був конотопським сотником, так пожила у розкоші. Був її батрак, була наньмичка від сотника панщиною приставленая, і на ралець ходили люди до неї зараз після сотнички, і ніхто не смів її не тільки відьмою або чим взивати, та ще й величати її помненню Семеновна або пані Зубиха. От до чого було прийшло. Як же та пана нашого Халявського змінили, так і на неї увесь мир плюнув.
Та вона таки швидко зачахла, зачавліла і скоро дуба дала. Та ще не зараз і вмерла, що вже страждала. Умира і не вмира, і руками, і ногами не двига, а стогне на всю хату, так що й на вулицю чути було. А тут ще кіт їй розходився та нявчить за нею, скільки є духу. От там-то не страшно було. Далі зірвали стелю, тут, де взявся ворон, та чорний, улетячи у хату, надлетів над неї, крилами махнув. Тут їй і амінь, тільки зуби вискалила. А кіт так і лопнув, як пузир, а ворон, хто його зна, де й дівсь. Нікуди її по-людськи ховати. Виволокли за село, зарили ницю яму, прибили осиковим кілком та зверху і заплівши, щоб не скочила.